Так, сьогодні ми маємо розмовляти про дискримінацію. І почну з того, що тут найважливіше визначити різницю, де є межа між свободою слова і насправді мовою ворожнечі. Або дискримінації, бо не завжди мова ворожнечі є інакше. Не завжди дискримінація означає, що має дійти, аж розмова чи щось має стати мовою ворожнечі. Тобто є за певних умов, навіть щось лагідніше, я про це буду говорити, є теж виявом дискримінації. І, наприклад, якщо йдеться про трудові відносини чи роботу, то там ті вимоги, вони набагато суворіші. Тобто це не так, що якщо ви десь на вулиці чи десь собі розмовляєте і дискутуєте, і хтось висловлює якісь свої думки, які для вас можуть бути і шоком, і навіть образливими, навіть і образливими, ви можете суб'єктивно відчувати їх образливими, то це ще не означає, що маємо справу з дискримінацією, але якщо йдеться про дітей, про малолітніх і про трудові відносини, то там треба бути набагато лагіднішим. Тобто, бо є мова ворожнечі, дискримінація – це завжди порушення законодавства. І тепер питання, яке може бути порушене законодавство кримінальне, то для тих найважчих виявів мови ворожнечі і дискримінації, може бути порушено законодавство цивільне, сімейне, адміністративне, якщо йдеться про трудові відносини. І тепер так, треба визначити, де є межа між свободою слова. Суд в Штрасбурзі з прав людини визначив, що свобода слова, вона йде дуже далеко. Тобто можна говорити все, що не є мовою ворожнечі, закликом до насильства. Ми маємо право на наші думки, ми маємо право висловлювати наші думки, навіть якщо хтось вважає їх шокуючими або навіть образливими. Я, наприклад, маю право сказати, що вважаю віруючих не сповна розуму. Я можу так говорити, що для мене люди, які ходять до костелів чи до церков, вони не сповна розуму, вони не здатні думати, вони взагалі ідіоти. Так? Я маю на це право. Бо я не кажу, що їх треба вбивати. Або не кажу, що треба їх бити. Або що їх треба виключити з суспільства. Хай вони собі туди ходять, це їхня справа. Хоча для мене це просто забобони і щось дурне. Я маю на це право. Але якщо я звертаюсь до людини і кажу, ти дурна баба, або ти ходиш до церкви, і тебе треба роздерти або розшматувати, то це вже мова ворожнечі. І тут ми виходимо вже за межі дозволеної свободи слова. Бо я маю право на свободу слова, але я не можу увірватись в правові інтереси цієї людини. Тобто, якщо є якесь благо, чи якась сфера її життя, яка захищена законом, то я маю це шанувати, і мені не можна вийти за цю межу. Тобто свобода слова так. У нас в Польщі було багато таких випадків, що люди, атеїсти або якісь молоді люди, протестували в костелах, під костелами, зокрема 5 років тому, коли була дискусія навколо цього закону про аборти, і вони заходили до середини, до костелів, там стояли з транспарантами, або, наприклад, ходили по місті. Добрий день. Добрий день. Або, наприклад, взяли ікону Божої Матері, і вона має навколо голови такий німб, золотий чи срібний, а вони зробили його
веселковим. Так як ЛГБТ має прапор з веселкою. І теж був через це скандал, і був процес, і був судовий процес. Я, наприклад, 5-й рік вже захищаю людей, які увійшли до костела з транспарантами. І вже суд раз їх виправдав, потім суд апеляційний скасував цей вирок. Тепер був другий вирок, де їх визнали винними, але не засудили. Тобто будемо тепер подавати апеляції. Бо тут, власне, йдеться про цю межу, так? Що можна, а чого не можна. І тут, наприклад, міжнародне законодавство, міжнародні зобов'язання Польщі не дозволяють стосувати тих положень Кримінального кодексу, який передбачає покарання за образу релігійних почуттів. Але наші суди таки роблять по-різному. Так? Найчастіше виправдовують тих людей за якісь такі маніфестації. Бо тут точиться дискусія, де закінчується право до свободи слова і до свободи вираження своїх думок. І чому я це вам кажу? Бо до мене часто, взагалі все, що я вам розказую, ті всі приклади, все, що я говорю, це з моєї адвокатської практики. Тобто я тут нічого не висмоктую з пальця, нічого не вигадую, це просто так, як до мене звертаються люди зі своїми проблемами. І часто до мене звертаються українці, і я вам навіть чесно скажу, що це інколи це стомлює, які дуже емоційно ставляться до того, як з ними розмовляють поляки. Я намагаюся це зрозуміти, але я, на жаль, не можу нав'язати собі української перспективи, бо я не є українцем. Я вважаю це перебільшенням. Я вважаю, що українці мали би частіше махнути рукою на щось. А вони надуваються, вони ображаються. Я вам надам кілька прикладів взагалі, як ставляться до таких випадків польські правоохоронні органи і суди. І часто не варто починати якусь бурю, бо це просто витрачаєте час, гроші, а результат не дає задоволення. І до мене звертаються українці, що хтось їх образив за національною ознакою. Дуже часто це не образа за національною ознакою. Я повторюю, це не так, що всі мають вас любити. Україна – це сусід Польщі. Польща за 1000 років свого існування пересварилась з усіма сусідами. Україна за 1000 років свого існування пересварилась з усіма сусідами. Тобто це нормально, що в Україні не люблять поляків, москалів, угорців, румунів і кого там ви ще маєте за сусідів, білорусів. Тобто в Україні ви знайдете, абсолютно ви знайдете без великих труднощів людину, яка скаже, що вона не любить москалів, це зрозуміло, білорусів, бо вони їм допомагали. Ну, звісно, мадяри – це теж погано. Румуни теж щось там зробили не так. Поляки, ну то завжди. То поляки, то я би сказав, і москалі, то найлютіший ворог українців, якщо почути, що вони пишуть. У Польщі є те саме. У Польщі є те саме. Тобто, якщо хтось висловлює якісь українофобські думки, то найчастіше він ще не любить німців. А є за що? Литовців теж він не любить, бо ми теж з ними пересварились. Ну, напевне, не любить Чехів, бо вони на нас напали вже в 1017 році вже на нас напали. І тому столицю треба було перенести з Гнєзна до Кракова. Словаки, ну то досить молода нація, ну, але вони під час війни були на боці Гітлера, то ми теж їх не любимо. Ви розумієте, і в Німеччині, мабуть, теж когось не люблять, англійці не люблять німців, бо була війна. Тобто, якби це все залежить від людини. Якщо людина є взагалі людиноненависником, і вона мусить когось ненавидіти, то вона собі когось знайде. Або євреїв, яких у Польщі немає, або геїв, або українців. А якщо не було б в Польщі ані геїв, ані українців, ані євреїв, ані іноземців, ані тих чапатих, ані інших, то буде шукати серед поляків. Так? Ти затовстий, ти захудий, ти рижий, ти рудий, ти в окулярах і так далі. І так далі. Тобто, якби треба зрозуміти, що такі люди завжди є в суспільстві. Ви в Польщі, якщо тільки будете оточуватись людьми, які будуть знати, що ви інші, бо ви інші, так?
То якби тут нема сенсу переконувати когось, що ви інші, але не такі, як там якісь негри. Ну, це не має сенсу. Просто це найчастіше люди примітивні, їм нічого не доведеш. У нас є, і це українська влада ігнорує, і це дуже недобре. У нас є насправді дуже багато людей, які живуть питаннями волинської різні. Українська влада, українські еліти, вони обрали собі найтупіший спосіб вирішити це питання з поляками. Я цього не буду обговорювати, бо якби це не є предметом нашої дискусії. Але навколо цього питання навколо цього питання зростає агресія, і це в історії за 1000 років польсько-українських відносин це насправді маргінальне питання, але воно вже розрослось до велетенських розмірів. І напевне вам теж хтось щось про це скаже, або придереться, хоча ви не причетні до Волині, ані ви за це все не відповідаєте. Не все є дискримінацією. Теж правоохоронні польські органи і суди вимагають від певних українців, аби вони більш стримано поводились і якби не накручували істерику без приводу. Я вам надам приклад. Звернулася до мене лікарка. Тепер я взагалі шкодую, що я взявся за цю справу, але це було кілька років тому. Я ще був більш такий налаштований агресивно до поляків за їхню українофобію. Це змінилось, бо я просто зрозумів, що часто українці нема сенсу, щоб вони краще, щоб вони зосереджувались на грубих порушеннях, а не на дрібницях. Звернулася до мене лікарка. Вона працює українська польська лікарка-українка. Вона до мене звернулась, що прийшла до мене, що прийшла якась пацієнтка і її зневажила. У нас є закон, який передбачає кримінальну відповідальність за зневаження публічного функціонарія. Тобто лікар, вчитель, поліціянт. Ну, такі люди, які працюють на державних посадах або в органах місцевого самоврядування. І це потім виявилось, і взагалі, коли вона мені розказувала, що ця баба наговорила, то я не міг повірити, що щось таке трапиться. Але дуже швидко я це зрозумів. Це була якась бомжиха, якась пиячка, людина майже неврівноважена психічно. Я не скажу, що вона була психічно хвора, але якщо хтось бухає стільки і майже не тверезіє, ну то він починає вже бути психічно хворим після якогось часу. І це виявилось під час процесу. Суддя в першій інстанції був, і то навіть було видно, налаштований, він був здивований, що лікарка тягається по судах з бомжихою, з пиячкою. І навіть щось таке сказав цей суддя, що чи дитину ви би теж тягали по судах. Тобто, якби суддя вказував на абсолютну нерівність суспільної позиції тих двох осіб. Для судді це не мало значення, що це була українка. Для судді це мало значення, що це лікарка. Тобто, якби людина, яка займає відповідну позицію в суспільстві, і вона має на все навколо дивитись зовсім інакше, ніж бомжиха. Але суддя, мабуть, зрозумів, що тут українку це зачепило за національною ознакою. Що бомжиха сказала? Що ти можеш собі цей свій український диплом змити в унітазі, чи щось таке, спустити в кіплю. Це бомжиха, розумієте? Піар. Мабуть, вона була і не твереза. Суд першої інстанції засудив цю баберу до... ви не записуєте, я такі слова використовую. Засудив цю баберу до громадських робіт. Вона мала 3 тижні щось там прибирати на вулицю чи десь працювати.
Моя клієнтка була незадоволена сильно, була розчарована. Чого таке лагідне покарання? Ну я не міг цю жінку зрозуміти. Чого вона хоче тягатись по судах з бомжихою. Але добре, вона мені платила, я представляв її інтереси. Коли я почув вирок, я був не здивований, бо я іншого не очікував. Є така приказка українська стріляти з гармати по горобцях. Так? Є щось таке? Так? Є щось таке. Ну, то це, власне, така стріланина з гармати по горобцях. Вона була сильно розчарована і обурена, моя клієнтка. І сказала, що тут так не може бути, що вона цього так не лишить. І подаємо апеляцію. Ну, я казав, ну, наш клієнт, наш пан, ну хочете, ну будемо подавати апеляцію, але тут може бути по-різному. І що сталося? Бомжиха теж подала апеляцію. Якщо ми б подали апеляцію, а вона би не подавала апеляцію, то суд другої інстанції міг би тільки змінити вирок на некористь бомжихи. Але бомжиха теж подала апеляцію. І суд змінив цей вирок. З громадських робіт на догану. І суд виголосив цю догану. Розчаруванню моєї клієнтки не було меж. Інший випадок. Інша моя клієнтка. Справа щойно закінчилась. Вчителька англійської мови. Українка. Якийсь там гівнюк, вибачте за слово, шмаркач, учень, школяр, на іншому уроці сказав, почалась мова про цю українку, про цю вчительку, це був урок, там, не знаю, біології чи чогось іншого, і і хлопець один каже, що ця курва має випердалати на Україну. Ну, вчителька біології записала це в щоденнику, повідомила директора, педагога, психолога, цю потерпілу, і вони за зневаження вчителя повідомили поліцію. Поліція відкрила справу, але через те, що це малолітня дитина, то справа була направлена до сімейного суду. Моя клієнтка хотіла, аби цього хлопця майже кинути за грати. Хоча це малолітній, у нас немає такого покарання. Але вона хотіла, щоб його відправити в виправну колонію. Я їй казав від самого початку, що такого не буде. Коли вона мала давати свідчення, то я захотів з нею порозмовляти, бо я бачу, як вона це переживає. Мені аж було дивно, що шмаркач має здатний так вивести цю жінку з рівноваги. Вона так перейнялась тим, що він її зачепив за національною ознакою, що почала поводитись нераціонально. І я казав так, пані, якщо ви будете так поводитись емоційно в суді, то для цього хлопця це буде лише задоволення. Бо він буде дивитись, як він довів дорослу жінку, свою вчительку, яка мала би мати більш стримане ставлення до цього, що він вас довів до істерики. Ви не розказуйте в суді, що ви хворіли, не могли спати, бо йому це буде тільки радість від цього. Я їй сказав, що його не відправлять до жодної виправної колонії. Йому, мабуть, дадуть куратора, буде якась догана, буде нагляд суду над сім'єю, але його навіть зі школи не виженуть. То ми хотіли говорити, що він має навчатись в виправній колонії, мають його вигнати з цієї школи. Я їй казав, що такого не буде, що, мабуть, краще цього навіть і не вимагати. Але вона вперлась. То ми цього вимагали. То це дійсно трішки його налякало, бо я від самого початку категорично вимагав такого покарання, але він до кінця не знав, як це для нього закінчиться. І знову я бачив людину, яка абсолютно неадекватно до подій реагує на це все. Я намагаюся зрозуміти українців, бо я думаю, якщо б поляки поїхали до Німеччини, і там би німці до них ставились так,
то вони теж би впадали в істерику. Я багато про це думав, звідки це береться, і чого ви так емоційно реагуєте на це все. Бо я найчастіше тепер я просто намагаюся заспокоїти таку людину, щоб вона взагалі не переживала. Так довго, як ви будете тут жити, то ви будете стикатись з хамством. І навіть якщо ви будете десь на вулиці, чи десь, і ви будете розмовляти польською без акценту, то до вас таки придеруться. Не таке волосся, не така сукня. Взагалі, то що ти тут робиш, людино, бо мені це заважає. Ви не, мабуть, ви зрозумієте, що мені 52 роки, і це не так, що я маю в Польщі безтурботне життя, і ніколи ніхто до мене ніколи не придерся. Звісно, що коли мене хтось ображає, що я маю свинячу морду, наприклад, то я це чую від Поляка, або що я товстун, то я розумію, що це не за національною ознакою. Так? Бо Поляк, якщо мені говорить, що я маю свинячу морду, то це він не робить цього за національною ознакою, але це теж неприємно. І вам, мабуть, теж колись скажуть, що ви маєте, не знаю, свинячу морду або там ще щось. І це не означатиме, що це буде за національною ознакою. І навіть ви в кращій ситуації. Бо коли мене хтось обзиває, просто мене обзиває, то я маю мій правовий захист слабкіший, ніж вас. Бо якщо у вас це за національною ознакою, то ви маєте додаткові можливості. Так, ми тут не зустрілись, щоб я вас переконував, що ви істерично реагуєте, але просто хочу сказати, що ви не очікуйте ентузіазму для своїх скарг чи заяв з боку поліції чи прокуратури. Там працюють поляки, і вони зазвичай будуть ставитись до вас як до істериків. Хіба що ми розмовляємо про грубі порушення або порушення стосовно дітей. У нас є дуже хороший захист малолітніх, і проблема в Польщі навіть не те, що малих українців хтось переслідує в школі чи десь на подвір'ї, а проблема є така, що батьки не реагують на це відповідно. І тут є проблема, бо ті діти почувають себе кинутими своїми батьками, що батьки не захищають їх. А правовий захист малолітніх у нас є на дуже хорошому рівні. І треба тими засобами користатись. І я вважаю, що краще зосередитись на тому, аби ваша дитина не страждала з боку ровесників, або не тільки ровесників. Я часто кажу, що українці перебільшують з цією дискримінацією. Бо я завжди кажу так, я часто розмовляю українською мовою в Польщі, або телефоном, або на вулиці, або я багато часу проводжу з українцями, бо це мої друзі. Я би сказав, що половина мого щоденного спілкування – це спілкування українською мовою. Я часто спілкуюсь в трамваї, на вулиці, в потязі, і я не звертаю увагу. Мені абсолютно по цимбалах, чи комусь це заважає, чи ні. Я навіть колись спілкувався російською, це було дуже давно, і мені теж було по цимбалах, чи це комусь подобається, чи ні. Хоча я бачив, що поляки реагували на це агресивно, але мені це по цимбалах. І до мене ніхто ніколи не придирався за мою українську мову. В потязі чи в трамваї. Мабуть, через те, що я живу в Познані. Там люди якісь лагідніші і взагалі толерантніші, ніж, наприклад, десь у Білостоці. Але мені пишуть українки, що, а так мені сказали українці, що ти виглядаєш як лисий бандит. То для одних я маю свинячу морду, для інших я лисий бандит. І вони мені так сказали, хто буде чіпляти лисого бандита? Так, я це зрозумів так, що це, мабуть, так. Краще обізвати 10-річну дівчинку, ніж такого хлопа, як я. Я це розумію. І мені просто волосся дибки встало, хоча я не маю волосся, бо я собі подумав, що дійсно таке може бути. Що є у нас такі хоробрі,
які вважають, що найкраще будуть вони воювати з жінкою, з дитиною. І я це теж собі усвідомив, бо коли почалася ця навала після повномасштабного вторгнення російськомовних до Польщі, бо це переважно вони сюди тікали, і вони себе тут поводили в Польщі як у себе, тобто скрізь розмовляють гучно російською. Для мене це був шок. Хоча я мав би очікувати, хто прийде до Польщі, то ж не прийде тут половина Львова, тільки половина Харкова сюди приїде. І я робив зауваження, щоб вони хоча б тихіше розмовляли. А зазвичай хто це був? Жінки з дітьми. І я так мабуть, 2 рази побачив, що ті діти, вони налякані. Я ніколи не казав заткнись ти, москалько, або щось таке, тільки я чемно робив зауваження. Що російська мова тут не бажана, і нас, поляків, це дратує. Я це говорив так, як я з вами тепер розмовляю. Але я бачу, що такий просто переляк у тих дітей. Я собі подумав, якщо ти маєш лякати дітей, то ти просто краще мовчи. Я перестав робити ці зауваження. Якщо там є діти. Бо ті діти вони не розуміють, взагалі, що я взагалі говорю ще польською мовою. Але я собі можу уявити, що хтось це любить. Наприклад, якийсь садист бачить страх в очах дитини 10-річної, йому це подобається. Він себе почуває міцним, сильним, так? Бо ти образив ту дитину, сказав, випєрдалай на Україну, вона злякалась і йому це подобається. Є такі люди. Тож не всі ми добрі. Є частина людей, які просто геть вони мерзенні, підлі. А я вважаю, що половина польського суспільства, то ви не записуєте. Є таке слово на Б, друга літера И, а третя Д. А потім можете собі договорити. Я можу запікати, бо я того і не включаю прямий ефір, щоб можна потім це прибрати. Бо... То можете запікати, що половина польського суспільства це бо хто може голосувати за Навроцького, або за ПіС, або за Конфедерацію? Тож люди нормальні не приймають таких рішень політичних. Це просто і через цю я в цій країні страждаю. Я вже багато разів думав, куди мені виїхати звідси. Але завжди собі згадую цю приказку, що wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Я недавно бачив десь якісь відео, де за кордоном зустріли поляків і спитали, як ви свою націю одним словом опишете. Питають тих, хто за кордоном. Вони сказали, расисти. Расисти. Для мене расисти – це одна група. Бо не можна бути людиною доброю і водночас расистом. То расисти – це бидло. Але розумієте, хто може голосувати за сутенера і псевдовболівальника Навроцького, який довозив проституток до клієнтів в Сопотському Гранд-Готелі? Як можна обрати когось так? Я не міг зрозуміти, як можна обрати коміка і блазня на президента в Україні. А в Польщі можна сутенера обрати на президента. То хто це? І тому я не розумію взагалі поняття націоналізм, як любов до своєї нації. Бо я не можу сказати, що я люблю свою націю. Я точно її не люблю. Якщо я мав би вибрати собі націю, яку я недолюблюю найбільше, то би вказав, що, власне, я поляків недолюблюю найбільше за те, що вони роблять з моєї країни, що перетворюють цю країну просто на жар. Але це не означає, що тут не можна жити. Бо можна жити, тільки треба знати свої права. Тобто так, свобода слова закінчується там, де починається ворожнеча. І якщо вам буде хтось говорити, що добре, що Путін на вас напав, то це свобода слова. Якщо він додасть і добре, щоб він вас всіх повбивав, то це вже ворожнеча. Це мова ворожнечі і це підлягає покаранню. Але якщо хтось скаже, що Путін хороший стратег і він правильно зробив, що почав спеціальну військову операцію проти українського фашизму, то це все свобода слова. І він має на це право. Я розумію, що це вас обурює. І ви навіть готові дати йому по пиці за такі слова.
Але людина, яка таке говорить, вона з точки зору законодавства, вона має на це право. Якщо він не буде подовжувати, власне, і не почнуться заклики до насильства, наприклад, добре, що він почав цю операцію, я маю надію, що він здемілітаризує. Добрий день. Я маю надію, що він здемілітаризує Україну, закінчить ваш фашизм, бла-бла-бла-бла-бла, то тут ще є свобода слова. Ви шоковані такими заявами, вони вам не подобаються, вони навіть вас ображають, але людина має право таке говорити. І тут ви можете розглядати, яким захистом ви можете скористатись. Якщо це на роботі, ваш співпрацівник щось таке говорить, то це точно порушення. І це порушення, і тут цікаво, це не порушення законодавства працівником, а тут порушення законодавства роботодавцем. І це цікаво. Тут роботодавець за це відповідає. Бо то він винний, але це цивільна відповідальність, адміністративна відповідальність і цивільна відповідальність. Бо він зобов'язаний протидіяти дискримінації, і він має піклуватись, аби всі на роботі почували себе добре. І щоб ніхто не почував себе погано через свою, або у зв'язку зі своєю національністю. І то роботодавець зобов'язаний протидіяти таким поведінкам. Тобто ви маєте право в такому випадку вимагати від роботодавця, аби він з тим щось зробив. Бо тут на таку свободу слова немає. Якщо він щось таке хоче говорити, то хай він запросить вас на пиво і вам розказує ті всі свої бредні, історичні. Але якщо він буде говорити це на вулиці через мегафон, то він має на це право. Або якщо він буде стояти з таким транспарантом навпроти українського посольства, або української якоїсь спілки, то він має на це право. Так, це обурює, це дратує, це може викликати і у вас і плач, і стрес, і лють, але людина має право висловлювати. Якщо він допише одне речення, і хай вас Путін повбиває, то він вже перейшов цю межу, за якою вже є кримінальна відповідальність. А немає відповідальності за пропагування війни, чи як це там допустимо? Ні, є відповідальність за пропагування фашистського режиму, але він не пропагує. Ну, просто я пам'ятаю ці мітинги фермерів, то там ж, наскільки я знаю, відповідальність несли якісь, хто хвалив Путіна і його дії. Так, було щось таке. Путін зробив порядок з нашим урядом і з українцями. Щось таке було. Ну, але я можу сказати те саме. Путін зробив порядок. Ну, я в тому плані, це просто було але відкрита це справа. Російська Федерація офіційно не визнана терористичним режимом чи тоталітарним режимом. У нас не можна схвалювати фашизму і комунізму. Не можна заперечувати злочинам хоча б нацистів. Це називається кłamstwo oświęcimskie. Не можна заперечувати злочинам. І хоча б через це наш головний блазень Grzegorz Baum матиме тепер кримінальну справу. Тут завжди треба, ви розумієте, тут ми говоримо про свободу слова. Тобто немає якоїсь загальної відповідальності. Є завжди відповідальність за конкретні висловлювання. Так? За конкретні. Завжди вас буде питати поліціянт або прокурор, що було сказано. І найкраще, щоб ви це довели. І з тим є теж дуже серйозна проблема, що інколи ви не можете захищатись, бо ви не маєте доказів. Тому треба, якщо раптом ви відчуваєте, що тут насувається якась загроза з боку когось, то відразу треба почати це записувати. Українці мене часто питають, чи це в Польщі дозволено. Я не розумію, звідки це береться, що людина не може записати якогось зловмисника. Ви маєте право записувати абсолютно все. Абсолютно все. Ви маєте право записувати через камеру
сусідів, які займаються статевими стосунками. Ви маєте право записувати жінку, яка роздягається і ходить голою по квартирі. Ви маєте право записати поліціянта. Ви маєте право на роботі записувати всіх. Ви маєте право записати людину на вулиці. Ви маєте право записувати на мобільний телефон абсолютно все. Тут немає жодних заборон. Жодних. Записуйте все, матимете докази. Це кращий доказ, ніж свідок. Але потім питання є з використанням цього запису. Тут з'являються заборони. Якщо ви записали сусідів, як вони займаються любов'ю, коханням, то можете це мати тільки для себе. Якщо ви би це оприлюднили, наприклад, на Фейсбуці, то ви матимете за це кримінальну відповідальність. Кримінальну. Якщо ви записали голу жінку і ви це оприлюдните на Фейсбуці, теж буде за це кримінальна відповідальність. Якщо ви записали сусіда, якщо він п'яним валяється, і ви це оприлюдните на Фейсбуці, то за це є цивільна відповідальність. Тобто він має право від вас вимагати, аби ви цей запис прибрали з якогось публічного простору, але це тільки цивільна відповідальність, бо він не голий і не займається статевими стосунками. Він просто валяється п'яним. Але він має право вимагати, аби ви не поширювали його зображення, бо це заборонено. Ну, заборонено цивільним законодавством. Тобто він має право на вас подати цивільну заяву до суду, аби суд вам наказав прибрати це відео. І суд ще може цю позовну заяву забезпечити, що він вам накаже це зробити відразу. Якщо ви записуєте поліціянтів, які просто собі стоять і нічого не роблять, і ви потім це покажете в інтернеті, то ті поліціянти теж мають право вимагати, аби ви цього не робили. Але якщо ви записуєте якусь ситуацію, в якій вони до вас чіпляються, або щось від вас хочуть, ви маєте абсолютне право їх записувати. З обличчям, з прізвищем, бо вони працюють, це державні службовці. І ви маєте право теж це оприлюднити. Хоча вони мають право якось там вередувати. Ну, я бачу справи, де відповідальність наступала за це, де була навіть претензія. Цивільна? Я не пам'ятаю конкретну справу, але було якесь тлумачення, що публікувати не можна, де лице або голос вгадується того поліцейського. Тобто, А це взагалі це захист персональних даних, це ще щось інше, РОДО. То тут не треба плутати з чимось іншим. Я не знаю багато випадків, я взагалі зі своєї практики не знаю випадків, аби хтось когось позвав. Мабуть, через те, що люди, по-перше, такого не поширюють. Я маю інший. Один українець побився з іншим, і вони і ображений написав заяву, написав пост на Фейсбуці, де він там назвав його створінням, русофобом, хоча це мав би бути русофіль. Ну і вони тягали з півроку по судах, я захищав цього, який написав цей пост на Фейсбуці. І ми перемогли, бо ми довели, що цей нібито потерпілий, він був дуже проросійський. І коли прийшли свідки і почали говорити, що він там кричав, що я за Росію, і там я підтримую Росію, і там ще злетіли якісь білоруси, щоб йому натовти пику за підтримку Росії, бо вони втекли до Польщі. Ну то суддя була вражена, так? Суддя була вражена, що можна мати такі погляди. І вона виправдала мого клієнта. Хоча якщо це був би трішки інший контекст, ну то він якесь для нього було би покарання. Або він його образив в цьому. Хоча він там не писав там мудак, мерзенник чи мерзотник, я навіть не знаю, чи якесь таке лайдак. Він такого не писав, він назвав його створінням. Але це теж було трішки принизливо. Ну, власне. Так? Ви сказали, що пропагування фашистського і комуністичного режиму мусить бути покаране. А що ширше? Можете привести приклади? Що до цього належить? Я вам розкажу інший приклад.
Один з ваших краян, який живе на заході Польщі, Вивісив. як? Вивісив. Державний прапор України, жовто-блакитний, а потім ще довісив червоно-чорний. І якийсь, власне, місцевий мент з сім'ї волинських Поляків, які постраждали під час волинської різанини, він впав у шал. А через те, що це мент і невелике містечко, то йому вдалося переконати прокуратуру, аби вона оскаржила цього українця, власне, за пропагування фашистського режиму. Я захищав цього хлопця. Я навіть поїхав до України спеціально і половину Західної України обфотографовував, щоб показати, що цей прапор абсолютно він скрізь. Що це просто другий майже офіційний прапор. Ну і суд його виправдав. Хоча цей мент приходив на кожне судове засідання. Він мав офіційний статус потерпілого. Він розказував про звірства українців на Волині і так далі, і так далі. Ну, це мало стосувалося до справи. Але ми довели, що хлопець з Києва, він взагалі не мав жодного уявлення, що цей прапор був колись раніше, що його використовували партизани УПА і ще з метою вирізувати поляків. І його було виправдано. Але що це означає пропагування? Якщо би хтось там, як це називається, гайлював, так? Зік-хайль робив. Або, наприклад, десь вивішував якісь зірки радянські. Або казав, що за Радянського Союзу, що це була найкраща система. Якби хтось щось таке говорив, то за це у нас є кримінальна відповідальність. За схвалення фашистського режиму Німеччини, нацистської Німеччини, нацистської Італії, якогось там Беніто Муссоліні, якщо він би вихвалював. Якщо були б такі, що Гітлер був хороший, щось так, Сталін був хороший, то за це у нас є кримінальна відповідальність. Тобто такого у нас говорити не можна. Не можна говорити, що, наприклад, тоталітарні системи, які були там в 40-х роках, вони не були аж так погані. Так? Або і взагалі неправда, що в концтаборах Гітлер вбивав євреїв. То це вже ця освінцимська брехня, то це у нас теж заборонене. Тобто символіка схвалення заперечення злочинів. Заперечення тих нацистських злочинів, і тоталітарних злочинів, і також схвалення тих тоталітарних систем. То це у нас злочин. Але будемо говорити про дискримінацію. Тобто, коли хтось переступає цю межу свободи слова, то тут якби відкривається простір для його відповідальності. І чим він лагідніше висловлюється, то тим його відповідальність лагідніша, тобто цивільна. Якщо хтось вам буде говорити, що ви, українці, наприклад, я вважаю, що серед проституток у Польщі найбільше українок, то я би його вже позвав до суду за порушення особистих немайнових прав. Бо він на щось таке не має доказів, це ображає, або, наприклад, щось таке, ти, напевне, проститутка, як більшість українок. То я би сказав так, тут простору для кримінальної відповідальності ще немає. Бо кримінальна відповідальність то завжди за ті найважчі злочини, за найважчі порушення. Якщо він скаже, ти українська курво, то так, це вже зневага за національною ознакою. Але якщо скаже, ти курво, то це зневага. Це зневага. І в чому різниця? Різниця в тому, що якщо, наприклад, вас хтось назве таким словом, то ви можете подати до суду приватний обвинувальний акт. Якщо хтось вас, сусід, десь вас штовхне, вдарить і скаже, ти бабо дурна, то ви можете на нього подати приватний обвинувальний акт до суду. Без участі прокурора.
то це є приватне обвинувачення. Але якщо це буде відбуватись за національною ознакою, то ви можете вже розраховувати на публічне обвинувачення. І йому буде суворіше покарання. Якщо він скаже, ти українська курво, то цього вже досить, аби повідомити відповідні служби. І така особа буде покарана на 100%. Навіть якщо вона в суді покаяється, то це нічого не дасть. Хіба що ви пробачите і попросите суд його не засуджувати. Якщо він скаже, всіх українців треба повбивати, це мова ворожнечі за національною ознакою. Якщо хтось скаже, Путін хороший стратег і він все правильно робить, крапка, тут немає злочину. Але якщо він після крапки додасть, тому добре, щоб він вас всіх вибив або розбомбив, ну то вже за цією крапкою є кримінальна відповідальність. Бо це заклик до ворожнечі. Заклик до ворожнечі за національною ознакою завжди є злочином. Якщо вас хтось образить за національною ознакою, це завжди злочин. Якщо хтось порушить вашу тілесну недоторканність, то це завжди злочин. Я десь читав статтю про те, що оця стаття конкретно за будь-якими ознаками, не має значення за це національною чи за секс-меншинством і так далі, вона працює як тільки щось, що якийсь інший злочин підвищує цей. Тобто сама по собі вона не працює, так розумієте? Ні. Якщо хтось порушує вашу гідність чи тілесну недоторканність за національною ознакою, то це суворіший злочин, кваліфікований. Була спроба змінити, аби дописати до цього переліку теж сексуальну орієнтацію, але в Польщі це не пройшло, бо Дуда не підписав цього закону. Тобто, якщо хтось обзиває вас підаром, то ви можете тільки подати приватний обвинувальний акт. І нема цього загострення відповідальності. Якщо хтось вас обізве українським підаром, то вже можете розраховувати на захист. І це не має значення, чи ви підар, чи ні. Тобто, чи ви гетеросексуальний, чи не гетеросексуальний. Ну, просто якраз тоді, коли обговорювалися ці ідеї внести сексуальну орієнтацію, в статтях було мова те, що конкретно цей закон, це порушення, воно само по собі не працює, а тільки як додатковий фактор при наявності ще якогось. Насильства, наприклад, то так. Хоча, наприклад, є в кримінальному кодексі ця ознака, сексуальна орієнтація, не є підставою для загострення відповідальності, але, наприклад, в трудовому законодавстві це вже заборона за сексуальною орієнтацією, як і за віком, за статтю, за національністю, віросповіданням, то там є заборона дискримінації. Тобто не можна на роботі нікого так обзивати. І тепер так. Тепер поговоримо про дуже важливу річ, про процесуальні питання. Якщо вже вас хтось образив за національною ознакою, і ви маєте впевненість, що це кримінальний злочин, я повторюю, зневага за національною ознакою, але це має бути зневага, так? Ти проститутко, це, мабуть, не зневага, але порушення цивільних немайнових прав, тобто порушення гідності, бо це слово не зневажливе. Хоча тут може бути питання. Для одного воно зневажливе, для іншого воно не зневажливе. Один прокурор скаже, що воно не зневажливе, і хай йде собі до суду з цивільним позовом, а для іншого прокурора буде це вже зневажливо. Але точно зневажливе. Тобто, якщо хтось з вас обзиває вульгарним словом, яке абсолютно є зневажливим, я думаю, я не мушу тут називати тих слів, бо ви їх знаєте з польської мови, так? Чи називати? Ну, я вже одне назвав, на К. Якась там це все зневажливі слова. Проститутка – це більш нейтрально. Хоча, то вже залежить. Тут немає неповнолітніх.
Ні, 18. Ага, ну то я так дивлюсь, бо. Так. То ви розумієте, що певні слова є, мабуть, зневажливими, то все залежить буде залежати від судді чи від прокурора. І якщо ви маєте вже впевненість, що хтось скоїв кримінальний злочин проти вас, то було би добре, щоб ви себе захищали. І тепер так. Якщо ви підете на поліцію, поскаржитесь, то точно поліція зробить абсолютно все, щоб у вас пропало бажання. Коли приходить хтось на поліцію з повідомленням про злочин, і це не вбивство, не розбій, не зґвалтування і не викрадення людини, то поліціянти мало збадьорені. Перша енергія поліціянта завжди спрямована на те, аби здихатись заявника, і щоб проблема покинула приміщення на своїх ногах, розвернувшись раніше. І це ви маєте гарантоване. Нема жодного ентузіазму серед поліціянтів для злочинів не найважчих, скоєних за національною ознакою. Вони будуть вважати, що ви перебільшуєте, що ви істеричні, бла-бла-бла-бла-бла. Ну хіба що це хтось з вас обізвав українським курвом, то так. То тут якби нема простору для тлумачення. Це очевидний факт. Але якщо там буде якась така мало однозначна ситуація, то вони зроблять все, аби вас здихатись. До мене нещодавно звернулася одна українка з проханням, щоб я їй допоміг на роботі, бо її образили за національною ознакою. Як вас образили за національною ознакою? Сказали мені, що мам випірдалać на Україні. Ну так, на роботі такого бути не може. Але я кажу, але що конкретно було сказано? Бо це, ви знаєте, тут просто абсолютні всі ті відтінки важливі. Тобто я мушу почути, що було сказано. Бо якщо хтось не пам'ятає, то краще хай не починає справи. А я записала цю розмову. Правильно? Надайте мені запис. Запис 40 хвилин. Добре. Якщо я вже взявся за цю справу, то буду слухати 40 хвилин. Слухаю. Дві сварливі баби сваряться. Обзивають одна одну. І раптом Полька вже не витримала. А ви знаєте, дві сварливі баби сваряться. Це не так, що одна українка сидить тихо, опустивши голову, а Полька над нею стоїть: «Випєрдалай на Україну, випєрдалай на Україну». Ні, такого не було. Дика сварка. І раптом Полька вже не витримала, закінчились аргументи і каже: wiesz co, w ogóle to spierdalaj i będzie spokój. То в українській мові це відповідає фразі «пішов на». Коли я вже не маю сили з тобою розмовляти, і коли у мене закінчились аргументи, а я не хочу чемно закінчити розмову, то я тебе посилаю з використанням такої фрази. І це абсолютно не означає за національною ознакою. Просто іди собі за кораблем. А ця українка, ну вона якби теж не мала витончених аргументів і каже: а то ти spierdalaj. Ну, ви знаєте, jesteś głupia? Nie, to ty jesteś głupia. No i tak można sobie говорити, tak? Wynoś się, nie, to ty się wynoś. No i Polka każe: a w ogóle to spierdalaj, będzie święty spokój. To ty wypierdalaj. A ця Polka здивувалась і каже: я маю випірдалać? Тож я у себе в країні. Крапка. На тому розмова закінчилась. Мабуть, вони отямились обидві. І тепер скажіть, будь ласка, чи ви би вивели з цієї сварки, з тих слів, які я точно процитував, чи ви вивели би з цього, що Полька сказала жінці «випірдалай на Україну»? Я би такого не вивів. Бо це точно не так.
І я сказав цій жінці, що я за цю справу братись не буду, бо це вона провальна. Бо ви сварились, ця сварка набирала обертів, 40 хвилин вона набирала обертів. А це взагалі працівниці лікарні. То як можна так поводитись в лікарні? Ну, але то менше з тим. Медсестри. Медсестрички такі. І сварка набирала обертів 40 хвилин. Ну і раптом вона так закінчилась такими словами. Але то я би цього собі так не розтлумачив, як собі розтлумачила ця пані українка. Тому я сказав, я тим питанням займатися не буду, бо це справа провальна. І це зовсім не так, як ви собі уявляєте. Це просто вияв істерики. Але насправді такої розмови мало би не бути взагалі на роботі. І тут потім була ще одна ситуація. Бо після цієї сварки одна побігла поскаржитись, і друга побігла оскаржитись. І потім ця пані теж записала розмову, яка тривала майже годину. Я теж вислухав цю розмову, на якій запросили там директорка була лікарні, якась пані з відділення кадрів, були ті всі потерпілі, які самі майже схопились одна одну запатли. І там ще якісь інші були, якась начальниця. І там йшлось обговорення. І була промова, що такого не може бути, не може бути дискримінації, не можна один одного обзивати. Тож ми вам виходили на навчання, ми вам давали матеріали. Ну тут якби видно, що лікарня виконує свої обов'язки роботодавця протидіяти дискримінації будь-якій, так? Бо не може бути так, що українка, якій 20 років, обзиває польку на 40 років старшою старом. Бо це дискримінація за віком. І те все вони обговорювали на цій зустрічі, яку я теж вислухав. Тобто я 2 години сидів і слухав цю нісенітницю, але сказав, що тут якби з цього нічого не буде. Ані для вас, ані вам вас ніхто не, вам жодної шкоди ніхто не а потім, бо ця українка до мене в істериці задзвонила, що ця розмова була для того, аби її звільнити. Але це зовсім не така розмова була. Це була розмова, щоб, власне, товкти до тих голівок, що так не можна поводитись. Як дітям, так? Але спокійно вони нагадували, там посилались на закони, що Трудовий кодекс такого не дозволяє, бла-бла-бла-бла-бла. І для українки це була якби передмова для того, щоб її звільнити, такий пролог. А я це зовсім по-інакшому зрозумів. Тобто тут не було, на мою думку, жодної дискримінації. Тим паче, що там була розмова, що у нас працює багато українок і ми мусимо всі бути дружнім колективом. І таке, ви знаєте, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Така просто базіканина, балаканина. Але роботодавець зобов'язаний, власне, протидіяти, це тлумачити тим людям, що вони не мають сваритись і ображати один одного. Що це якби на роботі не місце для сварок і конфліктів. Що тут ми всі маємо почувати себе добре. У нас має бути бажання приходити на роботу. Бо це робота має давати задоволення, це не покарання, це не кара Господня. Ну і такі там були тексти. Тобто так. Але я мав говорити про процесуальні справи. Тобто, якщо ви підете, найбільша помилка ваша, то буде, коли ви підете в поліцію. І поскаржитесь усно. То відразу вам кажу, налаштуйтесь, що ви прийдете з досадою, з нервами, з емоціями, а ви наштовхнетесь на абсолютно байдужу людину, і ще ви побачите, що ця людина вас ані не захищає, ані не підтримує, а ще хоче здихатись. І ви будете вважати, що це за національною ознакою. Бо якщо б полька прийшла, то всі поліціянти кинуться рятувати її честь і гідність. А це зовсім не так. Я маю теж досвід роботи з поліцією як поляк, як адвокат, який працює з поляками. І повірте мені, поведінка поліції завжди однакова. Тому ходити в поліцію не має абсолютно жодного сенсу. Навіть якщо ви будете вимагати, аби вони склали протокол і записали ваші слова, то це також не має сенсу. І поясню вам, це дуже просто. У Польщі за
Кримінальним процесуальним кодексом ми маємо два види досудового слідства. Одне називається śledztwo, інше називається доходзення. Śledztwo стосується завжди до тих найважчих злочинів. Вбивство, розбій, зґвалтування і також дрібніших злочинів, але скоєних державними функціонаріями. Тобто, якщо суддя обізве когось то буде слідство. А якщо хтось когось обізве українською то буде доходзення. І що це означає в практиці? Чи на практиці? В практиці, так? Чи на практиці? На практиці. Що це означає? В теорії і на практиці, так? Що це означає на практиці? На практиці це означає, що прокуратура, вона не провадить тих досудових слідств з менш важкими злочинами. Вони все доручають виконати поліції. Тобто, це відбувається так, що прокурор навіть не знає, про що йдеться. Він отримує пропозицію від поліції закрити справу, він це підписує, не ознайомившись зі справою, і справа закрита. Або відмова у відкриттю досудового слідства, або закриття досудового слідства. Якщо ви приходите на поліцію і ще ви говорите, і немає жодного сліду, що ви прийшли і поскаржились, то взагалі нічого не відбудеться. Якщо ви доможетесь того, що вони хоча б складуть протокол, то потім поліціянт буде дзвонити до прокурора і йому говорити, що є таке повідомлення про злочин, і він пропонує прокурору, щоб відмовити у відкритті кримінальної справи. Прокурор скаже, то відмовляй. А ще, коли ви прийдете на поліцію, то вони вам скажуть так, тепер ми зайняті, людина, яка буде приймати від вас повідомлення, вона дуже зайнята, і ви мусите зачекати. Вони вам не скажуть, ви мусите зачекати 4 години. Він скаже, ви мусите зачекати. Ви собі подумаєте, що я маю зачекати 10 хвилин. Після 2 годин ви далі не будете розуміти, чи ви маєте ще чекати 2 години, чи ще 10 хвилин. Це вони будуть робити це навмисне, щоб ви собі пішли і більше не вертались. Щоб ви розчарувались, зрозуміли, що не буде жодного захисту і жодної допомоги, пішли і ніколи більше не вернулись. І вони, напевне, це зроблять. Тому найкраще, що робити найкраще? Найкраще написати повідомлення до прокуратури, написати. Тобто ця заява має бути у письмовій формі. Вона має бути направлена до прокуратури, а не в поліцію. До прокуратури. Бо це завжди, чи відкрити кримінальну справу, досудове слідство – це завжди рішення прокурора, не поліції. Поліція відкриває справи тільки стосовно адміністративних правопорушень, викрочення польською мовою. Тут поліція є головним і прямим обвинувачем, і тут поліція повністю все робить, і тут прокуратура взагалі не задіяна. Але це йдеться про адміністративні правопорушення польською мовою викрочення. Якщо ми розмовляємо про дискримінацію, якщо ми розмовляємо про мову ворожнечі, то тут нема адміністративних правопорушень, які я розумію як викрочення. Тобто, які передбачені в правовому акті, який польською мовою називається Кодекс викрочень. Ви маєте шукати захисту в правовому акті і в законі, який називається Кодекс карний. Тобто, пишете в прокуратуру. Потім знову процесуальна справа. Ви пишете до людей, яким абсолютно не хочеться займатися вашою справою. І, напевне, вони є ліниві, тобто перенавантажені.
Так краще. Вони є сильно перенавантажені, тобто не мають вони часу, не мають вони бажання займатися вашою справою. Я вам це говорю зі своєї практики. І вони, напевне, не будуть кидати з ентузіазмом на вашу справу, вирішувати вашу справу. Тому треба їм допомогти. Допомогти в максимальній мірі зібрати доказову базу. Якщо ви пишете, що сусід може бути свідком, то не треба написати сусід, а треба написати, що сусіда звати Бартош Левандовський, живе він у Вроцлаві на вулиці Мухоборській, 6, квартира 10. Якщо ви пишете, що там були камери і, напевне, все записали, то відразу треба зрозуміти, треба описати, де ті камери розташовані, і треба написати, як 5-річній дитині, і ще найкраще назвати ім'я і прізвище або назву адміністратора, тобто людина, яка має записи з тих камер. Звісно, ви можете сказати, чого я маю це робити. Тож вони мають це визначати. Так, вони мають це визначати. Бо поліція зобов'язана в кримінальних справах з'ясувати всі фактичні обставини. Це робота поліції, прокуратури, але насправді прокуратура нічого не робить. Прокуратор особисто провадить справу і виконує слідчі дії тільки в тих досудових слідствах, які називаються слідство. Тобто в тих найсерйозніших. Якщо вас хтось вб'є за національною ознакою, то слідчі дії буде виконувати прокурор особисто. В інших випадках прокурор не буде виконувати жодних слідчих дій, тільки спихає все на поліцію. Він наказує поліції виконати слідчі дії. І тепер, чи ви зрозуміли різницю? В одному випадку, то ви хочете, аби поліція відкрила справу, повідомила прокуратуру, забралась за вашу справу. І поліція, якби то ви хочете, ви є поштовхом. В іншому випадку прокурор наказує поліції виконати слідчі дії. Розумієте різницю? Поліціянт тут не має вибору, бо якщо він би не робив те, що хоче прокурор, то він матиме дисциплінарну за це відповідальність. Він мусить це зробити, і вони це роблять. Але аби допомогти поліціянту, бо розумієте, ви напишете камери, поліціянт не знає, що це за камери. Поліціянт не знає, хто є власником запису, до кого можна звернутися. Він має сам це встановити. Чим більше ви будете від нього вимагати, тим менше буде в нього ентузіазму. Я завжди кажу, що нашу поліцію польську чимось зацікавитись, то треба на поліцію принести трупа і сказати, то я його вбив. У нас 40 років тому були дуже популярні, так як тепер ми маємо анекдоти про білявок, то були популярні анекдоти про міліціонерів. Наприклад, як то міліціант б'є дружину, бо вона забуває вимкнути світло в холодильнику. Або як, наприклад, вставляють лампочку поліціянти. Один стоїть, а чому їх треба 5? Бо один стоїть на столі, а 4 обертають цей стіл, щоб вкрутити цю лампочку. І таких приколів про міліціантів я пам'ятаю безліч. Якось, ви знаєте, я не думаю, що тепер працюють там розумніші. Я взагалі вважаю їх тупими. Вони не мають юридичної освіти. Беруть найгірших. Це називається негативна селекція. Взагалі там мало людей працює. Є нестача кадрів. Вони не мають юридичної освіти, нічого не хочеться. Це такий негативний відбір. Так? Я завжди кажу, коли я розказую про тих інспекторів з адміністрації воєводи, коли маю семінар з адміністративних справ ваших, то кажу, ваш інспектор – це людина, яку вже втретє вигнали з Біедронки. І коли вже втретє вигнали з Біедронки, вона йде працювати в ужент і там вирішує ваші справи. І що ви хочете від таких людей? Поліціянти, вони не кращі.
Напевне, поліція би, напевне, якби ті керманичі, ну, якби, які керують поліцією, якщо вони б могли, то вони б брали іноземців на роботу. Чого ви тут? Ви тут тому, що ваші роботодавці не можуть знайти поляків. Бо або їх немає, або вони не можуть платити стільки, ну, ще роботодавець приватний, він може платити скільки він хоче. Але не в поліції. І, наприклад, не знаю, там в Варшаві, мабуть, вони би хотіли тим поліціянтам платити більше, бо там треба реально заробляти більше. А вони не можуть. Вони мають встановлювати. І тобто, ви розумієте, робота важка. Треба за собою слідкувати. Тобто не можна розтовстіти. Треба бути фізично справно, не знаю, як це сказати українською, здатним побігти за злочинцем, тобто не можна собі виростити пузо велике. Вимог купа, гроші мізерні, то і вимоги не можуть бути найвищі. Я то взагалі в шоці, що наша поліція ще працює. Мабуть, там працюють ідейні люди, які здатні переконати тих рядових, щоб вони якось працювали і щось взагалі робили. Але насправді то немає там раю. Так? Поліціянти не працюють у раю. Якщо вони були б хоча б трішки більше кмітливими, то вони б собі знайшли іншу роботу. Тому ви не очікуйте забагато від поліціянтів у Польщі. Їм треба подати все на тарілці. Якщо ви не маєте доказів злочину і тільки є слово проти слова, то не варто. То не варто. Бо ви прийдете і скажете, що сусід вас обізвав українською мовою, а сусід скаже, що такого не було. Якщо ми маємо слово проти слова, то поліціянт чи прокурор, вони не знають, як було. І це закінчиться так, що вони вам цю справу закриють. Бо не можна відкрити кримінальної справи, якщо є сумніви, чи взагалі злочин був скоєний. Тут якби закон корисний для зловмисників, бо мають бути докази. Повірте, що можна вбити 10 людей і не потрапити за грати. Бо якщо мене не зловлять і мені не доведуть, то треба мене виправдати. Тобто у нас людей суди виправдовують не тільки через те, що вони невинні, але також через те, що не можна їм довести їхню провину. Тобто, якщо ви не маєте доказів, то не треба рипатись, так це кажуть? Рипатись. Я з тими вашими наголосами. У нас простіше. Майже завжди на передостанній склад. Рипатись. То не треба рипатись. Я розумію, що це боляче. І неприємно це чути. І якби... Але ви мусите зрозуміти. Мало того, якщо ви вже відкриваєте кримінальну справу, то треба цією справою займатись. Якщо прокуратура або потім суд побачить, що ви насправді не зацікавлені результатом справи, то результат буде, мабуть, і невтішним для вас. Треба ще ходити до суду, цікавитись. Це зусилля. Це зусилля. Тобто завжди питання, чи варто. Але тобто вам, як дорослим людям, варто задуматись, чи мені це треба, цей гоморей. Так? Якщо це одноразова якась ситуація, то пропоную завжди махнути рукою. Якщо зловмисник є вашим колегою по роботі, сусідом, тобто людиною, з якою ви часто перетинаєтесь, і вона вічно з вас знущається, то тут абсолютно треба реагувати. Якщо страждає ваша дитина, то абсолютно треба реагувати. І тепер так. Якщо ситуація з дискримінацією за національною ознакою відбувається в школі, то ви мусите завжди реагувати, бо це закінчиться успіхом. Звертайтесь до вихователя або до директора. Якщо ви бачите,
що в них немає ентузіазму, і вони не збадьорені, хоча мали би, бо є закон про протидію злочинам проти дітей. Не тільки сексуальне домагання, але взагалі. Є спеціальні злочини, вибачте, є спеціальні закони, які вимагають, щоб передбачити загрози і захищати дітей. Тобто вони мають на це все мати процедури. І це реально діє в Польщі. Тільки треба хотіти скористатись тими законами. Звісно, чи директор, чи вчитель, чи вихователь, якщо вони мають займатися такою справою, де треба буде розмовляти з батьками і взагалі мати якусь мороку, ну то звісно, що вони цього не хочуть. Але вони мусять. Якщо вашу дитину хтось ображає за національною ознакою і не бачите в школі надмірного ентузіазму, то треба звернутися до сімейного суду. Там реакція буде. Це польською мовою називається sąd rodzinny. У Вроцлаві, мабуть, ви маєте 3 такі суди. Sąd rejonowy dla Wrocławia Fabrycznej, Śródmieścia, tam щось таке, не знаю. Це районний суд. І ви звертаєтесь до сімейного суду. І суд буде так, кликати цього зловмисника до себе, його батьків, мабуть, буде призначений куратор. Мабуть, куратор піде зробити інтерв'ю, тобто якби таке обстеження. Напевне, буде реакція. Найкраще, звісно, щоб не треба було ходити до суду. Але з мого досвіду випливає, що ті справи в судах сімейних, вони закінчуються для іноземців досить добре. Бо виявляється, що ті зловмисники, які є найбільш галасливими в школі, то це найчастіше боягузи. І я бачив особисто запис відео, де хлопець знущається з іншого хлопця за національною ознакою, і він там агресивний, він там самовпевнений, хоробрий. А прийшов до суду цей самий хлопець. Якщо я би його на відео не бачив, то я би подумав, що це різні люди. Прийшов такий спокійний, розхвильований, і від тих нервів аж поригався, бідолаха. Бо так він був в такому стресі через сам факт, що він прийшов до суду. Ну, звісно, я можу сказати, що я не можу зрозуміти, чого у когось суд викликає такий страх. Щоб аж поригатись. Ну, але, бачите, це спрацювало, так? Хто знає, що винен. Ну, це спрацювало. Справа закінчилась на одному судовому засіданню. Він там поплакався, розкаявся, сказав, що більше такого не буде. Ну, і ті люди більше до мене не звертались. Але були докази, так? Був запис, так. В нашій школі заборонені мобільні телефони. Що означає заборонили? Що означає заборонили? Що тримають за руку і не дозволяють? Я уважу просто в щоденнику в Любрусі. За що? Що мене обзивають бандеровцем і випірдалають на Україну, а я не маю права цього записати? Ну не смішіть, люди, не смішіть. Ця пані, яка записала ті розмови, які я слухав 2 години, там теж є заборона така. Ну і що? Але якщо йдеться про ваш захист, то абсолютно ніхто не може вам заборонити. Якщо вашу дитину ображають, то вона не може записати, бо заборона є. Ну не смішіть, люди. Це просто якесь наївне, ви так навіть не думайте. Мало того, я вам ще скажу зі свого досвіду. Коли ви маєте справу, власне, з такими хейтерами, з якими ви майже щодня зустрічаєтесь, то треба збирати на них докази. До мене звернулася жінка і каже, щоразу, коли я спускаюсь сходами, йду на роботу, то навіть я намагаюся це робити дуже тихо, так, щоб двері і сходи не рипнули. Мій сусід відкриває двері і починає мене обзивати. Ти українська курва, випірдалай на Україну, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я кажу, маєте на це якісь докази? Не маю. Добрий день. Питаю, чи ви маєте на це якісь докази? Не маю.
Чи є якісь свідки? Ні, бо я завжди сама сходжу, спускаюсь сходами. Ну то кажу, ну то тут буде слово проти слова. То не маєте на це жодних доказів. Треба зібрати докази. Але найкраще, щоб це не був один доказ, тобто один запис, бо потім він буде в суді говорити, що він тільки раз щось таке сказав. То вам треба щоразу вмикати диктофон і спускатись сходами. А якщо він буде менш агресивний, ніж вчора, то ви ще зробіть таку міну, аби його ще так трішки підкрутити. І якщо у вас буде тих доказів 5-6, то ми йому влаштуємо таку різню в суді, що він до кінця життя це запам'ятає. Вона так зробила. Ми пішли до суду. Ви знаєте, ця моя клієнтка сказала, що найбільше задоволення не дав їй вирок, який був точно. Його засудили до громадських робіт, наказали, заборонили йому наближатись до жінки на менше, ніж 100 метрів. Він мусив виселитись з хати, щоб не порушувати цю заборону. А що ви собі думаєте? Але ми мали 5 чи 6 таких записів. Ми їх слухали в суді. Цей хлопчина тремтів, мов осика. Так? І вона мені каже так. Коли я дивилась на нього, як він там обсирається, чи там обсирається від нервів, то це давало мені найбільше задоволення. А я кажу, так, пані Тетяно, варто було записувати ті розмови. Я кажу, тільки не показуйте йому язика, бо він, напевне, про це скаже, що ви показували його. Просто треба зробити таку міну, щоб його трішки розсердити, наприклад, зверхньо подивитись, зробити щось таке, так? Засміятись легенько, так, щоб його трішки спровокувати. І потім я йому сказав, ми будемо тепер з ним гратись. І жінці навіть це сподобалось. І потім ми пішли до суду, і ми перемогли. Але якщо вона після першого разу навіть пішла в поліцію або написала до прокуратури, ну то немає доказів. Немає доказів. Йому повністю це зійде з рук. Теж не забувайте, що ті ваші хейтери, вони не дурні. Вони знають, що вони роблять. Вони знають, що вони роблять. І вони знають, що йому може бути за це якесь покарання. То вони не будуть так схильні давати себе записувати. То треба бути хитрим, треба з ними трішки погратись. Але тут був вирок, і справа закінчилась добре. Ну, я кажу, він мусив виселитись з хати, хоча це була його хата. Бо просто не міг він виконати цю заборону наближатись до потерпілої, якщо він там жив. Вона сказала, що вона, хоча це не її квартира, вона точно не буде виселятись. Зокрема, після такого вироку. Він подав апеляцію, але програв, ясна річ. І у нас якби немає попуску для таких. Але треба захищатись. Тобто, найважливіше, з точки зору процедур і взагалі процесуальних питань, треба написати повідомлення в прокуратуру. Треба описати якомога детальніше, що було сказано, о якій годині, хто був, що там були за обставини. Треба просто це все описати, бо людина, яка буде це читати, вона вперше стикається з ситуацією. Так? Вона читає, що там щось відбулося, вона навіть не може собі уявити, що то було. І то треба описати якомога детальніше. Якщо ви посилаєтесь на докази, то треба ті докази додати. Тут ще є з вами така справа, що ви часто, бо то якби стосується, ну теж до дискримінації, але може бути так, що вас хтось дискримінує за національною, і ви маєте листування, електронку чи якийсь комунікатор, і якщо це відбувається не польською мовою, то ви мусите надати переклад. То українці часто про це забувають, що у нас прокурори не знають української мови. А навіть якщо хтось вчив, не знаю, років тому 40 російську в школі, ну то він якби не прочитає, що там написано. А теж не може бути доказ без перекладу. Тобто, якщо маєте ще листування, то треба надати. З тим перекладом то теж вам розкажу трішки іншу ситуацію, але так, щоб ви знали. Теж до мене звернулася одна жінка, українка,
яка мені каже, що вона би хотіла, аби була відкрита справа проти якогось там іншого українця, який, вона так мені розказує, довів її сина до смерті. Ну, звучить мало вірогідно. Але я кажу, надайте мені листування. Вона каже, але то переклад чи листування? Я кажу, надайте, якщо маєте переклад, то надайте переклад і надайте листування. І медичну документацію. Ну, я так це все читаю. І я бачу причинно-наслідковий зв'язок, бо читаю шантажі, і ви, знаєте, читаю, що пише один українець до іншого, читаю переклад присяжного перекладача, ну і так, ти підар, сучара, перекладено, єстеш недобрий. Ну, я прочитав цей переклад, ну то просто, ви знаєте, сварка двох джентльменів. Там все місто, бо не буду називати міста, все місто буде знати про твої, якби, я це все розкажу. Тебе тут заїбуть і так далі. Ну, то хтось ще скривді, так перекладено. Ну, ви знаєте, переклад, поліціянтка читає цей переклад і каже, що ця баба від мене хоче взагалі. Але я читаю, слухайте, ну, просто так вульгарно, що я думаю, я знаю абсолютно всі українські матюки і російські теж. Так, я можу сказати, російський мат я опанував досконало. Я все розумію, я можу зрозуміти, чи це абсолютно найгірші матюки, що гірших вже немає. І там просто були такі матюки, що вже гірших не могло бути. Так? Плюс агресія, плюс погрози, каральні погрози. І цей хлопець, а він хворів на серце. Він так розхвилювався, що аж помер. Тим паче, що цей зловмисник був його колегою, і він знав, що він має проблеми зі здоров'ям. Ну і звісно, що я сам зробив переклад. Переклад, додав там свій диплом, що я український філолог. Але поліціянтка вже мого висновок, і додав, і зробив це висновок, що написав висновок. Але поліціянтка вже цього не прочитала. Але ця моя клієнтка дзвонить до прокурора. А прокурор, ви знаєте, як кажуть польською мовою, розкошний. Тобто такий білий пухнастий. Питає ця мати цього покійного хлопця, що з моєю справою, а він каже, я справу вирішив закрити. Відмовити у відкриттю. А вона каже, але як? А чого? А він каже, щиро вам скажу, я навіть не читав цього. То ви зрозумієте, як вони працюють. І це для того ми тут зустрілись. Що не тільки для того, щоб я вам розказав закони, але щоб ви ще знали, як вони працюють. І прокурор сам щиро зізнався, що він цього всього не читав. А питає, чи читали ви висновок адвоката? Не читав. Поліціянтку питає, читала пані висновок адвоката? А що я буду читати висновок адвоката? Я сама все знаю. То що ви читали тільки цей переклад? Так. Справу відкрили наново. Вона написала, я допоміг їй написати, ми оскаржили цю постанову про відмову у відкриттю справи, справу відкрили наново. І що цікаво, то не суд їм наказав відкрити наново, а вони самі з себе. Бо цей прокурор, мабуть, злякався, так? Що він просто десь підмахнувся і навіть не читав. Але це для них нормально. Вони цього не читають. Поліція каже, треба закрити, вони закривають. Вони навіть не думають, чи поліція має рацію, чи не має рації. Хоче закрити, то хай закривають. І тому, то якби повертаємось. Пишете до прокуратури у письмовій формі. Описуєте так докладно, що докладніше вже не можна. Надаєте абсолютно всі відомості, які тільки можна зібрати. Навіть якщо ви мали би ходити і питати у людей. Звісно, якщо вам хтось чогось не скаже, то вам не скаже, але поліції вже скажуть. Але якщо вам хтось хоче допомогти. Друге питання, яке обросло мітами, то свідок. Бо хтось не хоче бути свідком.
Я би сказав так. Люди зазвичай не хочуть бути свідками. Але є люди, які хочуть бути свідками. Наприклад, такі, яких сильно розхвилювало те, що вам трапилось. Я десь місяць тому був у Варшаві і собі стою і дивлюсь, їде хлопець катається на велосипеді. Він нормально їхав. І раптом я дивлюсь, а зупиняється якийсь BMW, вискакує такий накачаний бик з цієї БМки і починає цього хлопця шарпати. Я не знаю, чого він його шарпав. Я взагалі не розумів цієї ситуації. І він його шарпає, починає там його обтювати. Ну, вскакує назад в цю свою БМку. Ми так і називаємо польською мовою карки. І поїхав. Я кажу до цього хлопця, я можу бути свідком, бо я все бачив. Я кажу, тут просто людина на вас напала, почала вас бити, луптювати. Ми маємо номер автомобіля, державний знак автомобіля. Я кажу, якщо хочете, я можу бути свідком. Не треба, він каже. Ну то, якщо не треба, то не треба. Але люди найчастіше не хочуть бути свідками. Зокрема, коли вони вам співчувають, але треба було б свідчити проти когось, кого вони теж знають. І вони вам кажуть, я не хочу бути свідком. То це не означає, що ви не можете вимагати від суду, чи від поліції, чи від прокуратури, аби вони таку людину покликали на свідка. Бо то не від людини залежить, чи вона буде давати свідчення. Але тут є один момент. Нащо вам свідок, який може вашій справі зашкодити? Бо свідок або скаже, що він нічого не пам'ятає, або не бачив, або він там був, але такого він не бачив. Просто вам не треба свідка, який зашкодить своїми свідченнями вашій справі. Але інколи буває так, свідки не можуть брехати в суді, не можуть вони брехати, коли вони дають показання. Їх навіть попереджають, що ти будеш нести кримінальну відповідальність за фальшиві свідчення до 8 років позбавлення волі. І у нас відкривають людям такі справи, якщо вони реально брешуть, і це можна довести. Але якщо людина була свідком багато разів, і вона навіть була задіяна в цю ситуацію, і вона не зможе сказати, що вона нічого не пам'ятає, бо характер подій, чи характер цієї особи, не знаю, якщо б у вас на роботі, наприклад, сидить якась там, не знаю, людина, і в її присутності щось триває 20 хвилин, а вона там сиділа, так? То вона не може сказати, що вона такого не пам'ятає або не бачила. Якщо ви впевнені, що вона скаже щось суттєве, істотне, вирішальне, то треба таку людину покликати на свідка, навіть якщо вона не хоче. Бо то не залежить від її доброї волі. Найкращий доказ злочину – то завжди запис з мобільного телефона. Всі ви маєте мобільні телефони з камерою, і треба записувати. І якесь таке, що в школі заборонили. Хто може заборонити людині захищати свої права? Хто може заборонити людині шукати справедливості? Це ж сміхота. Ніхто не може заборонити. Ви знаєте, взагалі-то людині не можна нічого заборонити. Так? У нас вбивство заборонене. Але що це означає? Що я не можу піти і вас вбити? Я можу це зробити. Тільки я просто, але через те, що це порушення закону, то я мушу розуміти, що будуть для мене якісь правові наслідки, що я буду притягнений до кримінальної відповідальності. То це означає, що заборона. Якщо є заборона використовувати мобільний телефон, то це не означає, що забирають мобільні телефони, ще закувають в кайданки, щоб людина не могла скористатися мобільним телефоном. Бо це реальна заборона. Просто є якісь наслідки за порушення цієї заборони. Але подумайте раціонально. Хто може притягнути до будь-якої відповідальності дитину, яка записала на мобільний телефон сцену, в якій її принижують за національною ознакою? Ви взагалі можете собі щось таке уявити? Щоб директор чи вчитель притягнув таку дитину до відповідальності, бо вона себе захищала і записала злочин. То фікція, такого не буде. І взагалі немає жодної заборони записувати. Розумієте?
Мені колись юристи казали українські, не знаю, чи я сам закінчив юридичний факультет в Україні, я думаю, такого немає, але мені адвокати українські казали, що в Україні є така судова практика, що якщо запис було виконано без згоди людини, то це вважають, що це доказ заборонений. А я такого в українських законах не зустрічав. Мабуть, це просто такий спосіб. Захист. Ні, мабуть, це такий спосіб, ну, вибачте, якщо у вас судді беруть хабарі, і є очевидне, що людина щось порушила, але треба її виправдати, бо суддя отримав хабар, ну то можна завжди сказати, що є відео, але воно незаконним чином, бо людина не погодилась, аби її знімати. Добре, ну я так розумію, що можна собі думати, що хтось мене ображає, а я запитаю, чи я можу вас записати? Ну смішно, так? Ну, тому мені теж це смішно. Якщо вас хтось ображає, а ви це записуєте тільки звук і тримаєте мобільний в сумці, то така людина навіть не знає, що ви записуєте. Але ви маєте на це право. Ви маєте на це право. Я теж одна з моїх клієнток записала розмову зі своєю колегою по роботі. І спершу ця колега по роботі пішла до суду, наговорила, щось там наговорила. Потім мені моя клієнтка каже, але вона зовсім інше говорила. Я кажу, сказала те, що сказала. Шкода, що ми не можемо, бо я цю розмову записала, шкода, що ми не можемо використати. Як не можемо використати? Ну, бо я її не попередила, що я буду записувати цю розмову. А вона там описувала обставини свого звільнення. Ну, якби моя клієнтка була звільнена, і ця колега по роботі розкривала обставини звільнення. І я кажу, але чого ви мені раніше не сказали? Ну, бо я думала, що не можна. Але я кажу, то як я тепер поясню в суді, що раптом знайшовся запис? Це цивільне провадження. Я мушу всі докази надати від самого початку, на початку процесу. Але я так написав, що прошу вислухати цю розмову в суді, і просто моя клієнтка не знала, що законодавство таке передбачає, вона мала, але думала, що не можна. Ну і суддя погодилась, ми вислухали. І потім цю колегу викликали ще раз на допит. І суддя її попередила. Ні, то в її присутності ми слухали ще раз цю розмову. Ну і потім ця колега по роботі почала щось там, і вона мала відкриту, власне, кримінальну справу за фальшиві показання. Бо вона брехала, а потім ми вислухали цей запис розмови і підтвердили, що вона брехала. Чи брехала. І вона мала відкриту кримінальну справу за фальшиві показання. Не знаю, чи вона пішла сидіти, але бо у нас можна отримати так зване умовне позбавлення волі, якщо людина засуджена до року. Тому для певних злочинів немає такої можливості, наприклад, розбій або зґвалтування, бо там від 2 років є тюрма. Тобто такої людини не засудять до року позбавлення волі, бо мінімальне покарання то 2 роки. Тобто можна використати, можна і треба. І я вважаю, що ви маєте це записувати. Маєте, бо це найкращий доказ. А автоматичний запис розмов має заборону чи ні? Що означає тобто, автоматично? якщо в телефоні стоїть автоматичний запис всіх розмов, це якісь, немає на це обмежень? Взагалі немає жодних ніяких обмежень на записування будь-чого. Тобто не передбачається жодних винятків. Немає заборони записування. Це абсолютно, ви маєте необмежене право записувати абсолютно все. Я думаю, що я так це сказав, що тут не може бути жодних винятків. Ну, я чому питаю, тому що, наприклад, ті самі телефони з заводу, які мають можливість таку функцію робити, вони при активації в Європі через якісь юридичні нюанси
блокують цю функцію, а, наприклад, якщо цей телефон активувати в Україні, то він має цю функцію доступну автоматично. Тобто телефони, які Це щось я не знаю, про що ви говорите, я вперше щось таке ну, чую. це чисто про технічні, я не знаю, на Я підставі розумію, чого, але напевне в Польщі це добрий день. Ви прийшли на семінар? Так. І що запізнилося? Абсолютно немає жодних обмежень. Якщо ваша мета ще додатково захищати свої права, зокрема дитини права, зокрема, коли йдеться про найважчі, абсолютно немає жодних обмежень. Так, я би пропонував вже закрити цю дискусію. Не передбачено жодних винятків. Ви можете записувати все, але є обмеження стосовно використання тих записів. Так? Якщо ви використовуєте ті записи з метою захисту в суді, тут знову немає жодних обмежень. Ви не можете оприлюднювати сексуального акту голої людини, бо за це є кримінальна відповідальність. Якщо ви когось записали і поширюєте на Фейсбуці, а цій людині це не подобається, вона має право вимагати від вас, аби ви цей запис прибрали. Якщо ви не хочете, то вона має вас позвати до суду, аби суд наказав вам прибрати цей запис. Так це діє. Якщо вам хтось каже, прибирай запис, бо щось там, то ви можете сказати, не приберу, бо інше щось там. Але якщо цей запис, наприклад, людина опублікувала, її скопіювали, і претензія до цієї конкретної людини, а ті всі вже записи, тобто якось є відповідальність за те, що воно розійшлось по інтернету? Ні, є відповідальність за ваші дії. Тобто він каже, добре, я свій видалю. Окей, я видалю, І а крапка. воно по всьому А ж то інтернету. вже, є. ну, Тобто та, він ну, фактично має тепер звертатися до кожного? Ні. Чи ті вже взагалі не несуть відповідальність? То людина, яка вважає себе потерпілою, вона має позивати тих всіх, хто поширив. Кримінальна відповідальність передбачена лише за поширення сексуального акту і оголеної людини. Так? То за це є кримінальна відповідальність. За поширення, публічне поширення. Не за те, що ви показали колезі. О, дивіться, як вони гарно трагаються. Колезі по роботі можна показати. Так? Якщо ця колега потім розбалакає, то так, і ця людина про це почує, то тут можуть бути якісь нюанси. Але якщо ви на Фейсбуці оприлюдните сексуальний акт своїх сусідів або будь-кого, то так, вам буде за це кримінальна відповідальність. Якщо ви сфоткали сусідку, коли вона переодягається, і якраз вона ще не встигнула труси одягнути і бюстгальтер, то так, і ви зробите фото і закинете на Фейсбук, так, у вас буде за це кримінальна відповідальність. Якщо вашу сусідку запишете, як вона просто собі сидить на лавочці, то вона може сказати, то це заборонене цивільним законодавством. Бо це порушує її зображення. Право на зображення, на візерунок польською мовою це називається. Окрема справа – це ті закони про захист персональних даних. No, є таке європейське розпорядження, яке скорочено називається RODO. Але це зовсім інші речі. Так? Тут не треба цього плутати. Навіть якщо не було би RODO, людина має право вимагати, аби ви не поширювали її зображення, голосу. У нас, наприклад, було так, не знаю, скільки це було років тому, така співачка Justyna Steczkowska, вона десь голяком засмагала на сонці, і якийсь папараці сфоткав, і на першій сторінці якогось таблоїду цей таблоїд це оприлюднив. Вона відкрила їм, власне, справу і отримала, і то була перша така справа в Польщі, або одна з перших. І вона отримала 75 тисяч злотих, але це було десь 30 років тому. Це були шалені гроші. І то була така, можна сказати, то студентів вчили, власне, про цей кейс.
Тому так, ще стосовно процесуальних питань, то я буду це торочити. Пишете виключно у письмовій формі до прокуратури. Пишете, описуєте дуже все докладно, з подробицями, так, аби потім комусь, хто буде займатися слідчими діями, було простіше. Бо це вашому... Ну, звісно, ви можете сказати, а я не буду нічого писати, я напишу загально, а хай вони потім собі шукають. Ну, звісно, можете мати такий підхід. Він буде обґрунтований, бо так весь цей тягар, всю роботу ви зіпхнете на поліцію. І ви маєте на це право. Але це вам точно не допоможе. Якщо ви реально зацікавлені. По-перше, навіть буде поліціянт налаштований до вас так, що він зробить абсолютне мінімум з мінімум. Це трішки так, як з тими державними адвокатами. Люди часто радіють, що їм дали державного адвоката. А вони не розуміють, що це трішки пастка. Нащо тобі взагалі адвокат в провадженню? Бо або не кумекаєш в законах, або не хочеш займатися справою. І хтось має займатися твоєю справою. Тут є якби два випадки. Якщо ти зацікавлений своєю справою, і ще ти не дурний, то захищайся сам, без адвоката. Якщо ти не дурний, і ти можеш вивчити процесуальний кодекс, чи кримінальний, чи цивільний, хоча б прочитати ті інструкції, які тобі дали на поліції. Там раптом тих аркушів є 6. Якщо ти це все прочитаєш уважно і будеш так діяти, як там написано, то тобі вже адвокат не треба. Адвокат ніколи не буде так зацікавлений результатом справи, як ти. Бо це твоя справа. Державний адвокат – це людина, яка працює безкоштовно. Це обов'язок. Це не так, що до мене дзвонять з окружної адвокатської ради і питають, чи ти би хотів бути державним адвокатом? Ну, звісно, що би не хотів, бо хто хоче працювати безкоштовно? То це, мабуть, не знаю, один з винятків, що можна людину змусити працювати безкоштовно. Але нас змушують працювати безкоштовно. Тому, коли хтось отримує такого клієнта, ну, то просто його заливає кров. Бо треба буде займатися справою безкоштовно, наприклад, 3 роки. І не очікуйте ентузіазму з боку такого адвоката, безкоштовного для вас, але він працює теж безкоштовно. Він буде робити абсолютний мінімум. І, звісно, він буде робити це так, аби ніхто до нього не придерся. Але він вимотувати собі жил точно не буде. То краще його взагалі не мати. Але то треба хоча б хотіти. Я думаю, ви всі тут. Якщо ви вже сюди прийшли, то ви маєте якесь зацікавлення, що хочете щось дізнатись, підвищити свою правову свідомість. То ви всі, абсолютно, хто сюди прийшов, ви можете захищатись без адвоката. Бо якщо ви вже шукаєте знань, і вам це цікаво, то означає, що ви прочитаєте хоча б ті положення цивільного чи кримінального процесуального кодексів, які до вас стосуються, і ви будете абсолютно точно все розуміти. Тим паче, що в кримінальному провадженню, то ви взагалі можете тільки приходити до суду, бо суд буде провадити цю справу за законами. В цивільному провадженню так, там треба хоча б знати, чим є onus probandi, тобто ciężar dowodowy. Це треба розуміти. В цивільному провадженню то ви маєте все довести. Це ваш обов'язок. Якщо ви цього обов'язку не виконаєте, не впораєтесь, то програєте справу. Це теж пов'язане з поняттям судової правди. Є об'єктивна правда і є судова правда. Об'єктивна правда – то така, якою вона була, і в кримінальному провадженню орган, який провадить справу, чи прокуратура, чи суд, вони зобов'язані з'ясувати всі фактичні обставини, і то вони зобов'язані, суд зобов'язаний.
В цивільному провадженню існує поняття судової правди. Тобто суд нічого сам з себе не визначає і не з'ясовує, тільки спирається на доказах. Правдою буде все те, що доведено позивачем. Існує дуже мало винятків, коли відповідач зобов'язаний щось доводити. Я не знаю, чи, наприклад, член правління товариства, якщо він завдав шкоду товариству, то він має довести, що він невинний в цивільному провадженні. Це один з винятків. В трудовому законодавстві, наприклад, якщо ви позиваєте роботодавця за дискримінацію, то ви маєте довести, що вас було дискриміновано, а роботодавець зобов'язаний довести, що він протидіяв дискримінації. Якщо він не доведе, ну то він не доведе. Так? Немає багато винятків, коли то відповідач має щось доводити. Найчастіше це позивач. Тобто, якщо ви маєте слово проти слова і хочете перемогти в цивільному провадженню, то ви на 99% провалите цю справу, бо не маєте доказів. Бо ваші показання – це насправді не доказ. Це навіть інакше називається. Zeznania świadków – це доказ, а вияснення сторони – то це так званий допоміжний доказ. І якщо ви толково будете говорити і це все буде ліпитись, то, мабуть, ви переможете. Але я не знаю такого випадку, щоб просто тільки суд спирався на словах позивача. Не знаю такого випадку, аби... Ну, звісно, може бути така ситуація, що ви позвали роботодавця, що ви працювали без договору, у письмовій формі без договору. Бо усний договір завжди є. І ви б так пропрацювали 2 роки, він не платив за вас там, внесків на соціальне забезпечення, не платив податків. І то ви можете, так, то ви можете не доказувати, що з вами не було укладено договору. Бо так звані негативні обставини, то ви не зобов'язані доводити так званих негативних обставин. Тобто ви не зобов'язані доводити, що чогось не було, або щось не сталося. Бо цього нереально, то не можете цього довести, так? Як ви би хотіли довести, що ви 10 хвилин тому не вбили когось, хто там стояв на коридорі? Не зможете цього довести. Але в кримінальному провадженню то вам мають все довести. Ви можете мовчати і взагалі не захищатись. Але якщо ви не винні, ну то, звісно, вам не допоможе. Якщо ви... То краще взагалі мовчати. Я маю тепер таку справу, то вам це розказує, щоб ви розуміли, що коять ваші краяни. Все починається завжди невинно. Людина була рішалою. Ви знаєте, хто такий рішала? Чи не знаєте? Ви, мабуть, самі до них звертаєтесь. Посередник. Руський посередник. Ну, рішала. Людина була рішалою. Заробляла досить добре, бо найкраще дурити своїх українців, брати від них гроші, яких навіть польські адвокати не вимагають. Коли я чув, які гроші вони вимагають за карти побиту, ну то я, як польський адвокат, таких коштів ніколи не вимагав. Але, ну, то жаль такий, що українці до польського адвоката він не піде, а до свого пройде світа він піде. І то часто трапляється, це дуже боляче, але... Ну, і він був рішалою. Після повномасштабного вторгнення, коли за законом люди отримували легальне перебування і були спрощені засади працевлаштування, він раптом втратив ринок. Ну, а за щось треба жити. Ну, то він собі вигадав, що він буде перевозити, бо якраз це сталося модним для деяких іноземців, бо я захищав і вірменів, і азерів, і українців. Він собі подумав, що він буде перевозити нелегальних мігрантів. Поїде там під білоруський кордон, або до Литви, або до Латвії.
І там хлопців з Конго або з якогось Судану він просто перевезе на німецький кордон, візьме за це 1000 євро. Ну, такі, ви знаєте, прості, легкі гроші. Ну, але цей мій клієнт, ну я ще не знаю, чи я буду його захищати, бо він наразі не хоче, він просто ще й крутий, він зі мною не щирий. А він собі подумав так, а чого я буду брати 1000 євро за перевезення, якщо я можу взяти ще 3 людини і тих 2 негрів змусити, щоб вони роздягнулись, зв'язати їх, кинути в багажник, сфоткати, відправити до сім'ї, гроші вимагати $30,000 біткоїнами. Ну що так дивитесь на мене? Хлопець з Хмельниччини, 24 роки. Я навіть з ним розмовляв, такий симпатичний. Я маю враження, що він взагалі не розуміє, що він накоїв. І так він заробив раз $15,000. Дуже просто. Він пообіцяв 2 неграм, що він їх завезе до Німеччини. Вони навіть не дуже знали, де вони є. З точки зору, дуже гарна жертва, так? Він так раз зробив. Але ви знаєте, щоб таке робити, то треба бути професіоналом. То треба професійно щось таке робити. А один з тих негрів встигнув сфоткати його автомобіль, встигнув відправити прохання. У нас є такі волонтери в Польщі. А взагалі про викрадення тих іммігрантів, то вже це триває, у нас є спеціальні слідчі групи в поліції, в Англії, за кордоном. Є волонтери, які допомагають таким людям. І він встигнув, він передбачав, один з тих хлопців передбачав, що щось таке може трапитись. Він швиденько зробив так звану, не знаю, як це українською мовою, пінеску, тобто якби своє місце знаходження. Встигнув сфоткати автомобіль, яким його везли з державним знаком, і встигнув відправити це до якоїсь волонтерки. А тих волонтерок, які займалися тими 2 хлопцями, то було десь 4. І коли вони це зробили, то потім поліція їх відразу не затримала. Поліція вирішила з ними трішки погратись. Поліція підозрювала, що це не буде один випадок. Вони почали за ними стежити. Я навіть не знав, що це так досконало діє в Польщі. Що ми їздимо Польщею, і ті всі камери, які нас фоткають, вони це все записують. І поліція, якщо хоче, то може відстежити мій маршрут за тими камерами. Я навіть не знав, що це так діє, так досконало. Але я це побачив в папці справи. І вони знали, що вони, мабуть, щось таке знову зроблять. І вони за ними стежили. І коли вони знову щось таке хотіли зробити, то їх поліція затримала. З усіма тими доказами в автомобілі, з тими плівками, з тими викраденими мобільними телефонами. То треба вміти, якщо в Польщі хтось щось хоче таке робити. Тут наша поліція, вона діє перфектно. Якщо йдеться про такі злочини, вони насправді дуже добре працюють. То треба тут визнати, що вони дуже добре працюють. Тобто докази на цього хлопця є просто, я можу тільки апелювати до нього, щоб він пішов на співпрацю. Таким чином, бо йому тепер загрожує, я вам скажу, за викрадення людей, з погрозами смертю, вони їх били, вони їх роздягнули, ті хлопці втекли, голими бігли, десь там поляки якісь їх врятували. Це хлопець 24 роки. Батьки не можуть повірити, що щось таке він скоїв. Вони все намагаються звалити на його коханку. Бо одеситка, бо на 20 років старша. А він, і коли я з ним вперше бачився, то я вам просто... Чого я вам це все розказую? Все починається дуже невинно. На Фейсбуці хтось знайшов, треба перевести когось з одного місця. Це ж невинно. Так мені пояснюють ті мої клієнти. Вони нічого поганого не зробили. Вони просто вирішили когось перевести. Де тут злочин?
Де то злочин? І вони будуть клеїти дурня, що вони не розуміли, що це допомога нелегальним іммігрантам. А за те є 5 років позбавлення. І вони думають, вони будуть клеїти дурня, так? Що вони всіх обдурять, всіх... І я серед українців маю друзів, які мають синів в такому віці, ну то я до них кажу, слухай, Віктор, щоб твій Андрій в щось таке не вліз. No. To сім'я все звалює на цю одеситку. No bo to російськомовна одеситка, то зрозуміло було, бла-бла-бла-бла. No ja кажу, no to ж він, не моя вина, що він думає не головою, а статевим органом. Жінка на 20 років старша за нього. Ну це взагалі якась дуже дивна ситуація. No і я з ним вперше бачився. До того, як ще помітив, міг ознайомитись з папкою справи, бо так вимагав прокурор. І цей хлопець такий наївний. Він каже, я ще не знаю, чи я буду з вами співпрацювати. Який ласкавий, так? Він взагалі зі мною зустрівся, то дуже ласкаво. Його батьки заплатили мені купу бабла за те, щоб я туди поїхав, а він ще не знає, чи він буде зі мною співпрацювати. І він каже, бо спершу я мушу поговорити з цією коханкою, з її племінником, ми мусимо узгодити якусь версію. Mówię, пан, ви взагалі розумієте, чого ви тут? Чого ви в СІЗО? Чого вас тримають під вартою? Тож ваш племінник теж тут. Але навіть ви з ним не зможете поговорити. Навіть в душевій. Там, під душем. Бо вони вас так тримають, щоб ви один з одним не розмовляли. Я говорю, чи ви розумієте, чого ви тут? Ви тут, аби, власне, нічого не узгоджувати. Але мені колеги з камери сказали, що ви можете мені допомогти в тому. Я? То я маю скоїти злочин, щоб вам допомогти? Я кажу, ну то мабуть, вас будуть захищати ваші колеги з камери, якщо вони кращі юристи за мене. Ну добре. Але, думаю, вона не буде мене обтяжувати. Я кажу, з мого досвіду випливає, що якщо є більше, ніж один обвинувачений, зазвичай вони один на одного звалюють вину. Вона точно цього не зробить. Ми любимо, ми кохаємо один одного. Я собі так думаю, хлопче, що ти взагалі мелеш? Ні, бо її племінник то мій товариш, ні, то вона такого не зробить. Ми хочемо якнайшвидше вийти, далі жити разом. Я кажу, ви знаєте, ви в такій опинились ситуації, що, мабуть, просто це ваше кохання, не здолає витривати. Не знаю, чи це правильно я сказав, не витрzyma próby czasu. Добре. Я кажу, підписуйте мені довіреність, бо прокурор, якщо ви мені не підпишете, він мені не дозволить ознайомитись з доказами. Іду в прокуратуру, читаю докази, читаю свідчення укоханої. Я зовсім невинна, я була проти, то все він. Він мене вмовив, я взагалі нічого не робила, я стояла, я нічого ні на кого навіть не скрикнула. То все він видумав, я навіть тому їхала іншим автомобілем, бо я не хотіла на це дивитись. Прекрасно. А я кажу цьому хлопцю, ви знаєте, я знаю, що навіть чоловік обтяжує жінку і навпаки, якщо є така ситуація. Вона, напевне, не буде мене обтяжувати. Вона абсолютно всю вину зіпхнула на нього. Один закид, він має виключно на основі її слів і племінника. Читаю свідчення племінника. Він, то не буду називати імені, запросив мене на екскурсію до Риги. Я думав, я їду на екскурсію. Будемо відвідувати Вільнюс, Ригу, Таллін. Я думав, що це буде екскурсія. А він там викрав 3 негрів, він їх зв'язав. Він один зв'язав 3 негрів, одна людина. Я взагалі стояв остовпілий. Що тут відбувається? Я кричав, ти того не роби. Потім ми посварились. Я не хотів взагалі з ним вертатись. А він сам зв'язав 3 негрів. І потім одного з тих негрів вивіз до лісу, і там в спеці залишив без води, без їжі. І ми поїхали. І бив ще його бейсболовим кийком. І опис цього всього, що там відбувалося там десь в Латвії, то тільки на основі слів коханки і найкращого товариша.
Просто ви зрозумієте, це так вас не відбувається. Це так вас не відбувається. Люди, якщо їх тримають в СІЗО, вони просто, щоб рятувати свою, вибачте за слово, дупу, вони зроблять абсолютно все. І ця жінка, якій майже 50 років, якщо вона зрозуміє, що вона може вже померти в цій в'язниці, ну то вона вирішила, що вона буде себе рятувати, а не свого коханця. А їм загрожує 68 років позбавлення тюрми. Але у нас не може бути таке покарання, бо у нас максимально може бути або 30, або довічне. Чи довічне, як правильно? Довічне позбавлення волі. То йому дадуть або 30 років, або довічне позбавлення волі. Ну, про довічне я не вірю, але 30 років він може отримати без жодних проблем. І я вам це розказую, хоча ми мали розмовляти про дискримінацію, бо ви теж маєте, не знаю, племінників, синів. І я завжди кажу, починається все дуже невинно. Дуже невинно. Ну, бо що поганого в тому, що я когось кудись перевезу, так? Це ж не заборонено, нібито. Ну, звісно, перевезти когось не заборонено. Але якщо ти розумієш, що ти везеш, ну, чого ти поїхав під білоруський кордон, взяв 2 негрів з лісу і завіз їх до Згорзельця? То що, ти думав, це вони просто так собі мандрують, так? Екскурсія. Ну, то можна клеїти дурня, розумієте? Але у нас, бо люди теж цього не розуміють, я вам тут розкажу. Бо люди цього не розуміють. Люди не розуміють, що вина може бути пряма і непряма. Умисел може бути прямий і непрямий. Так званий евентуальний. Ви взагалі про щось таке чули? Розкажу вам на такому прикладі, бо це теж може вам знадобитись в тих справах про дискримінацію. Прямий умисел то такий. Я набухався і йду, випив 4 пива і йду додому своєю тачкою. Хтось мені каже, ну що ти здурів, ти ж п'яний. Мені на ці всі закони, мене ніхто не затримає. Я собі поїду, мені там похуй ті всі закони. Хтось це почув, задзвонив на поліцію, записав, як я там кричу, вимахую руками, що мені все дозволено і мені там насрати на ментів. То я свідомо, хоча був після 4 пив, але не аж так був п'яний до п'яна, що я все розумів, що я роблю. Мене попереджали, ти не сідай за кермо, бо ти п'яний не можеш. А я казав, що мені насрати на закони, я поїду. То це прямий умисел, так? Чи умисел? Умисел, так? Умисел, дякую. Умисел. Я з тими вашими наголосами ніколи їх не вивчу. Тому краще писати на Фейсбуці, бо там не треба зважати на наголоси. То це прямий. Інше питання. Хотів вас вбити? Взяв ножа, вбив. Вбив, бо хотів. Це прямий умисел. Хотів перевозити іммігрантів бо, розумієте, це не як послуга таксі, це набагато більші гроші. За таке перевезення одне вони беруть, наприклад, там 1000 злотих, так? Тільки щоб перевезти, наприклад, з-під кордону до Варшави. Ну, то це дуже дорого, так? Ну, але хочу так заробляти, то заробляю. Я знаю, що ті іммігранти, вони нелегально через білоруський кордон проходять. Або польсько-білоруський, або литовсько-білоруський. Я знаю, звідки вони там беруться, я знаю, чого вони хочуть до Німеччини. Вони добре платять, бо один з моїх клієнтів то за такий курс з білоруського кордону до Німеччини за 2 хлопців взяв $4300. То гарні гроші, так? Знаходиш через інтернет, через Фейсбук, то все відбувається на Фейсбуці, ти їдеш туди, і то знаю, мій клієнт, він так собі доробляв тільки у вихідні, а так нормально працював на заводі в Польщі, з Запоріжжя. Але став клієнтом пана. Так. Ну так зазвичай буває, що раптом починається невинно, а потім до мене хтось приходить.
І каже: у. Або, то якби це прямий. Хочу, то порушую, так? Знаю, що порушую, роблю це цілеспрямовано і так далі. А тепер цей евентуальний умисел. Я вчора бухав. Чи бухав? Бухав. Встаю вранці, може так, бухав до 3 вночі. Маю встати на роботу, встаю о 5 годині. Ще все крутиться в голові, я відчуваю себе тверезим. Бо мої клієнти так пояснюють всюди. Я відчував себе тверезим. Я спав. 3 години я спав. Я був переконаний, що я вже тверезий. І я поїхав. Мене зупинили. Я був переконаний, я спав, тож не було так, що я напився і поїхав. Я приїхав додому, я спав, я виспався, я поїв сніданок, я був переконаний. А суддя каже так: але ви мали би передбачити, що ви можете бути ще п'яним. І ви могли це передбачити, і ви погоджувались з тим, що ви потенційно п'яним сіли за кермо. Це умисел непрямий. Інший випадок. Я не вбив когось, але просто його закрив в підвалі на місяць. Або я хотів когось на місяць, то я його не вбив. Я його тільки закрив. Я можу відповідати тільки за позбавлення волі. А суддя каже: але ж ви мали передбачити, що людина, зачинена в підвалі, без води і їжі, помре. Тобто ви відповідаєте за вбивство, а не за позбавлення волі. Інший. Я взяв молотка і почав, не люблю свого колеги по роботі, то я вирішив його вбити по голові молотком. І так я його ударив з цілої щосили 30 разів. Але я його тільки хотів побити. Я можу відповідати тільки за побиття. А суддя каже: ой, ні. Ви мали би передбачити, що якщо ви вдарите когось 40 разів по голові молотком, то ви вб'єте цю людину. І ви мали це передбачити, і ви мали би це передбачити, і ви погоджувались. Так? Якщо ти раптом хтось у тебе замовляє курс з білоруського кордону, то що там можуть робити негри в Пущі Біловєській? І ти їх везеш до Німеччини, то ти що, не розумієш, чого ти їх туди везеш? Можна клеїти дурня, але ти чудово осмислюєш. В нашому кодексі цього немає, в вашому кримінальному кодексі є такий злочин, я навіть не знаю, як він правильно називається українською, він взагалі не називається, бо його нема в вашому кримінальному кодексі, в українському. Називається пасерство. Це окремий злочин, який полягає в тому, що хтось щось вкрав, а я це сплавлюю, продаю, так? Допомагаю. Тобто хтось вкрав автомобіль, але я не вкрав цього автомобіля, але я цей автомобіль допоміг продати комусь. Співучасть, типу. Ні, окремий злочин, пасерство називається. І може бути активне пасерство і пасивне пасерство. Пасивне пасерство полягає в тому, що ви зупиняєтесь на автостраді, заправити автомобіль і поїсти в Макдональдсі, а до вас підходить людина, яка має зовнішній вигляд Рома, і вам пропонує золотий годинник за 300 злотих. Або туалетну воду, перфуми Діора за 40 злотих. Або щось таке, дуже дешеве. І тож ви купляєте, бо тільки дурний не скористається нагодою. Але ти, власне, дурний. Бо ти в тих обставинах мав би передбачити, що це може бути крадене. І ти не маєш права скористатись такою нагодою. Бо ти, насправді, це співучасть у тому, що ти купляєш крадене. Так? В такому випадку це активне чи пасивне пасерство? Це пасивне. Активне пасерство, то я знаю, що мій колега краде. Активне пасерство, то буде у цього хлопця, так? Його батько щось вкрав,
Я не маю нічого проти ромів, але якраз до мене підходять найчастіше такі. Чорняві. Зазвичай. Ну, то якщо його батько вкраде і каже, сину, ти будеш весь день сьогодні продавати, то батько відповідає за крадіжку, а син за пасерство. А я за бірне пасерство, пасивне, так? Тобто так, вертаємось до нашої дискримінації. Я не знаю, чи я достатньо розказав про захист дітей. Діти у Польщі під спеціальним захистом. Якщо ви маєте проблеми, що хтось знущається з вашої дитини, ви мусите реагувати і мусите реагувати теж для себе, бо якщо ви не будете захищати дитини, то можете бути впевненою, що через 10 років дитина вам це пригадає, що ти мене не захищала. Сусід з мене знущався, однокурсник з мене знущався, ти про це знала, і ти мене не захищала. І це може бути причина навіть розриву сімейних відносин. Знаю теж зі свого досвіду. І життєвого, і професійного. Тобто, ну тут є така сама ситуація. Треба докази. Завжди треба докази. Тобто, якщо це була одноразова ситуація і більше вона не повторилась, то треба махнути рукою. Просто трудно. Але якщо це повторюється, а найчастіше, якщо це сусід, однокурсник, колега по роботі, то найчастіше це повторюється. Зокрема, коли немає реакції, то така людина роззухвалена. І в такому випадку, якщо це повторюється, то треба перемкнутись на режим «граюсь» зі зловмисником. Тобто збираю на нього докази. І мені це навіть дає задоволення, бо я знаю, що це для нього закінчиться. І чим більше ви маєте доказів, тим більший матимете успіх. Наприкінці. Докази – це абсолютна підстава. Без доказів ви абсолютно не матимете жодного успіху. Що може бути доказом? Абсолютно все. Абсолютно все. Тут немає жодних обмежень. У нас не існує насправді такого, що доказ отриманий чи виманений нелегальним шляхом. Хоча, бо у нас нема такого закону. Але у нас була така ситуація, це було десь 2017 року, що коли ПіС переміг вперше, то вперше вони перемогли 2015 року, і в Польщі почався жах жахів. Бо що вони робили? Я не знаю, чи вони боролись з корупцією, чи вони боролись зі своїми політичними конкурентами. Була така ситуація, що агент, тобто працівник такого вашого НАБУ, тобто Центральне бюро антикорупційне у Польщі, він в рамках боротьби з корупцією, що він зробив? Познайомився з депутаткою з опозиційної для ПіС партії Беата Садовська. І що він зробив? Він почав з нею зустрічатись. Вона не знала, що він агент ЦБА. Хлопець гарний, милий, вона закохалась в нього. Чим більше вона була закохана в нього, то він раптом він їй запропонував, щоб вона дала хабар якомусь меру якогось містечка. Ну він теж її так поволі втягував в цю аферу. Вона сама з себе ніколи б цього не зробила. Але він від самого початку це собі запланував. І він, можна сказати, поволі втягував її в це болото. Вона з любові до нього погодилась дати меру містечка Хель хабар. А потім вони це все записали. Цю жінку арештували, викинули з партії, зробили її пекло. Коли вона усвідомила собі, що вона закохана дурепа, пішла на щось таке, і це було від самого початку, це була суцільна постановка, включно з тим, що вони спали один з одним. І
власне, наші адвокати жінки, вони намагались переконати суд, що так не можна, що це не називається збирання доказів, це називається втягування людину в щось, чого вона би сама з себе ніколи не зробила, і не може бути це доказом. Бо це абсолютно не доказ, це просто постановочний доказ, все заінсценізовано. І в першій інстанції її засудили, але апеляційний суд погодився, що насправді не було так, що вона хотіла дати цей хабар, тільки вона була втягнута. І вони навіть додали до Кримінального кодексу таке положення, що якби доказом не може бути доказ, отриманий, здобутий нелегальним шляхом. Але потім вони це положення прибрали. Бо було важко визначити, що означає нелегальним шляхом. І це точно не запис розмови, коли ви записуєте якогось порушника, а він про це не знає. То це не виманений запис. Якщо ви би... Що означає виманений запис? Якщо ви би, наприклад, провадили якусь розмову і людину підбурювали, щоб вона сказала щось погане. Наприклад, цей твій начальник, такий, скотина, бла-бла-бла. Людина мовчить. Ну, що ти не погоджуєшся, що це скотина? Ну, так, скотина. А він такий мудак, бла-бла-бла. Ну що, ну скажи, що мудак? Ну, мудак. Ну, а потім це доказ, що людина обзивала свого начальника. Ну то, якщо ви би хотіли це використати як доказ, навіть не знаю, то це буде такий сумнівний доказ, так? Бо ви реально підбурювали людину сказати те, чого вона з власної ініціативи навіть не була і схильна сказати. Але ми розмовляємо про зовсім інші записи. Ми розмовляємо про записи, де хтось кривдить вашу дитину чи вас. І в такому випадку ви маєте святе право записувати все. Якщо ви використали це тільки в вашій судовій справі або в справі з прокуратурою, то абсолютно ви маєте необмежене нічим право. Ніхто не може вам цього заборонити. Чи є якісь питання? А в мене є питання. Якщо, наприклад, одна там дитина, неповнолітня, зрозуміла, а відповідальність батьків цієї дитини, яка мобінгує іншу дитину? Питання, яка відповідальність? Яка? Бо пам'ятайте, що ми маємо різні види відповідальності. Є моральна відповідальність, є політична відповідальність. Але якщо йдеться про правову відповідальність, то ми маємо, мабуть, 4 види відповідальності. Дисциплінарна, цивільна, адміністративна і кримінальна. І щоразу це інша відповідальність. Якщо дитина скоїть злочин, то взагалі тут важко говорити про злочин. Бо тут ми маємо справу з тією, то українською називається ювенальна відповідальність, чи ювенальне кримінальне провадження, ювенільне, щось таке. Ювенальне, так? У нас кажуть про відповідальність нелетніх. То взагалі тут немає кримінальної справи. То сімейний суд розглядає ті справи. Тобто суддя, який в понеділок розглядає справи про аліменти, у вівторок може розглядати справу, власне, таких малолітніх. І тут є передбачена кримінальна відповідальність, як для дорослих. У нас дорослий в кримінальних справах, то якщо йому виповнилось 17 років. Не 18, 17. Але особи, які скоїли злочин, а виповнилось їм 15 років, вони можуть відповідати як дорослі, якщо це є низка дуже найважчих злочинів, і ще видно, що людина дегенерована. Тобто 16-річного хлопця можна засудити за зґвалтування колежанки, якщо доведено, що він абсолютно знав, що він робить. Так? І він це зробив жорстоко, і він це зробив вже не вперше. Або він дуже дегенерована людина. Але так, батьки, чи вони Ви розумієте, правової відповідальності батьків за будь-які дії дітей, то взагалі немає жодної. Бо так, якщо дитина вам пошкодить, щось знищить, якусь річ, то якщо це дитина до 13 років, вона не відповідає взагалі.
Якщо дитині виповниться 13 років, то дитина відповідає, вона відповідає. І в такому випадку ви притягуєте дитину до цивільної відповідальності, і від імені дитини відповідають батьки, але не через те, що вони відповідальні, а через те, що дитина не має ще дієздатності. То виступають батьки від імені такої дитини. Якщо дитина вам щось знищила, і ви можете довести, що це було через те, що діти були недоглянуті, якби, що батьки не додивились, так? Мали додивитись, але не, то батьки будуть відповідати, але не за дії дитини, а за те, що вони не додивились. Вони були зобов'язані стежити за дитиною, але вони не стежили, через те дитина щось пошкодила, то тут є така відповідальність. Це трішки така відповідальність, як за те, що собака щось зробить. Так? Наприклад, собака, або там якась інша тварина. Наприклад, сусід тримає коня, і цей кінь увірвався до вас, там вам щось потрощив, розтрощив, ну то якби тут сусід не відповідає за дії коня чи коня. Коня, так? Чи коня? Коня. А відповідає за те, що він не слідкував за тим конем. Так? Якщо йдеться, то якби цивільної відповідальності батьків за дії дітей немає. Адміністративної відповідальності теж немає. Кримінальної то точно немає. Бо в кримінальних справах, бо ще в цивільних справах, наприклад, роботодавець відповідає перед іншими особами за своїх працівників. Якщо роботодавець каже, що треба... Роботодавець, наприклад, надає транспортні послуги. І працівник везе людей і маємо аварію. То тут, власне, цікаво, бо тут є 3 види різної відповідальності. І так. Водій їхав дуже необережно, дуже зухвало необережно, з бравурою, з бравадою. Через те водій відповідає за порушення правил дорожнього руху, то водій відповідає адміністративно. Він кримінально відповідає, що він створив ситуацію загрозу дорожньої катастрофи, то він кримінально за це відповідає. Але якщо трапилась аварія і в цій аварії постраждали люди, то відповідає роботодавець цього водія. Тобто тут дві особи відповідають, кожна за свої якісь там... Тут роботодавець буде відповідати за те, що він неправильно підібрав собі водія. І якщо треба буде заплатити компенсацію потерпілим, то платити компенсацію буде роботодавець, власник цього транспортного засобу. І якщо йдеться взагалі про якісь такі події на дорогах, то з цивільної точки зору, а це компенсації відшкодування, то завжди відповідає власник транспортного засобу, а не водій. Водій відповідає адміністративно або кримінально. Якщо він тільки порушив швидкість, ну то він відповідає адміністративно, просто його оштрафують. Але якщо він їхав необережно і через цю необережність сталася аварія, ДТП, ну то відповідає теж кримінально водій, а цивільно власник цього. Тобто батьки ніколи не відповідають за своїх дітей. Бо ще може бути дисциплінарна відповідальність, але це стосується тільки до певних випадків. Наприклад, лікарі, адвокати відповідають дисциплінарно за порушення правил етики. Якщо ми щось зробимо не так, то якщо я би, наприклад, скоїв злочин проти свого клієнта, то я відповідаю кримінально, перед судом і прокуратурою, дисциплінарно я відповідаю перед окружною адвокатською палатою, і цивільно, перед цивільним судом я відповідаю перед клієнтом. Так? Якби клієнт тут може мене притягнути до кримінальної відповідальності. Так, скільки то ми маємо ще часу?
до 13:40. Ну, ще маємо годину, принаймні. То я так думаю, мабуть, про цю дискримінацію. Я можу і повторити, бо то можна і не запам'ятати цього всього. Я хотів би запитати про протидію. Наприклад, Роботодавця, так? ні, про дискримінацію. Угу. Іноді десь на вулиці підходять люди під впливом алкоголю з якоюсь нав'язливою думкою, що їм щось не подобається. І не завжди здається з ними якось поспілкуватися і вирішити це питання нормально. Тобто іноді можна просто піти, і людина там чи не встигне в натовпі за тобою, чи щось таке. А іноді вони підходять і навмисно намагаються на щось провокувати. У мене питання стосується застосування захисту, наприклад, як перцового спрею. І чи буде це якось кваліфікуватися як перевищення? Ну так, то я вам так. To хороше питання. To називається польською мовою оборона konieczna. Тобто необхідний самозахист, і він має самооборона, і він має чітко і є чітке правове визначення. Так, по-перше, має бути реальна загроза. Тобто ви не можете запобіжно побризкати когось газом, бо вам здається, що, мабуть, ця людина до вас буде придиратись. І то має слугувати виключно протидії. Так, якщо він вже лізе на вас з криком, там, з матюками, і ви боїтесь, що він вас вдарить, то так, маєте право дістати цей балончик і по морді побризкати. То це буде так, це буде такий захист. У нас немає законів, я не чув про закони, де було б врегульоване, як користатись таким газом. Ви маєте право будь-як захищатись. Будь-як. Ви не можете тільки перевищити, тобто має бути реальна загроза, і ви маєте, власне, протидіяти прямій атаці на себе. Має бути реальний прямий наступ на вас. І ви можете використати газ, ви можете використати собаку, ніж, зброю, будь-що. Але ж, наскільки я розумію, ті ж самі перцові балончики, вони не наносять фізичної шкоди людині. Тобто, фактично... Але це не має значення. Ні, я маю на увазі, що в випадку розбиратись цих, що можуть людині, яка цим скористалась не за призначенням, сказати, що вона зробила поганого, який закон вона порушила? Ні, перевищення, нема взагалі чогось такого, як в законі, як перевищення цього необхідної самооборони. Це буде вважатись як порушення тілесної недоторканності або тілесне пошкодження. Бо, звісно, ви можете, якщо він на вас лізе і там видно, що людина п'яна і там хоче вас вдарити, ну то, звісно, ви можете дістати револьвер і застрілити його, так? Але це буде непропорційне. А якщо він нелегальний буде револьвер? Прошу? Якщо він нелегальний буде той пістолет? То буде кримінальна відповідальність за нелегальне, за те, що ви володієте зброєю нелегальною. Але це не означає, що ви не маєте права використати навіть зброю, яку маєте нелегально, для самозахисту. То це не так, що якби... Я колись чув про такий міт, і це, навіть він серед поляків досить поширений, що якщо ти їдеш п'яний, і навіть в тебе хтось в'їхав автомобілем, то завжди твоя вина, бо ти був п'яний. І люди так думають. Якби треба розуміти, що не можна мати зброю, якщо не маєш дозволу на цю зброю. І за це є кримінальна відповідальність. Але вона є окремою. Тут суд буде розглядати зовсім окремо ті речі. По-перше, чи треба було вбити цю людину, так? Бо якщо це якийсь там пияк, бо якщо людина на вас з ножем і взагалі з шалом в очах, і вона на вас біжить з ножем, і ви просто реально боїтеся, що вона вам встромить цей ніж, ну то так, то можна таким чином дістати і застрелити, так? То це буде пропорційне. Але якщо хтось з голими руками на вас, щоб вас там вдарити, ну то, я думаю, не буде пропорційним, якщо ви просто вб'єте цю людину. Або ви дістанете ножа і то ви можете йому погрозити тим ножом, ти не підходь до мене, так?
Або там так, що просто це має бути пропорційне. Ну я розумію, що людина завжди якби, коли хтось оцінює, чи поліціянт, чи прокурор, вони оцінюють ті обставини, то вони якби беруть до уваги, що то ви були в стресі, під загрозою, ви боялись, і якби не можна до кінця очікувати у вас такої 100% раціональної поведінки. Бо ви маєте на певне право захищатись. Але вас будуть звинувачувати. Напевне, не бійтеся захищатись. Бо завжди, я думаю, закон більш прихильний до вас. Але люди, які були засуджені за перевищення, то вони насправді не захищались. Ну, бо, наприклад, так, хтось там комусь погрожував, людина поїхала до себе додому, взяла там чи ніж, пішла зарізала, так? І він каже, що це була оборона конічна. Ну, ні, то не був, бо не було, мусить бути цей прямий наступ на вас і реальна загроза. І ви маєте право вдатись до пропорційних заходів і мір. То якщо ти, наприклад, не знаю, сусід тобі погрожує, і ти не витримав і просто взяв револьвер, його застрілив 4 години по тому, як він тобі погрожував. Ну то тут нема тут взагалі мови нема. Тут ти просто вбив людину, так? Ну, звісно, суд буде потім розглядати, що ця людина тобі погрожувала. Я знаю тільки один такий випадок, що жінка зарізала свого чоловіка, і вона була виправдана. Але там була така ситуація, що цей чоловік з неї знущався роками. Знущався з неї, знущався з дочки, гвалтував цю дочку. І вона була просто доведена вже до Стану. І тут просто було те, що ми називаємо кропля, która przechyliła czary. Так? Просто був один якийсь поштовх, який вже цю виснажену максимальну жінку довів до того, що вона взяла ножа і його зарізала. Але тут не було мови про самозахист. Тут просто вона була виправдана, як людина доведена вже до крайнього стану. Але то один такий випадок знаю. Якщо, наприклад, хтось там п'яний ледве тримається на ногах, ну бо то видно, що п'яний ледве тримається на ногах, хитається, він щось там бурмоче до вас, так? І чєбне. Ну, питання, чи це реальна загроза, так? Реальна загроза то так, що просто людина прямо на вас суне, так? І ви маєте право просто протидіяти у будь-який пропорційний спосіб. І, звісно, не треба аж так стояти і розмірковувати 5 хвилин, що буде пропорційним. Бо через 5 хвилин то ви, мабуть, будете вже лежати, а він буде вас копати. Тобто, тут закон до вас прихильний, бо ви маєте право на самозахист і, звісно, не можете перевищити, але не в такому розумінні, що ви мали розмірковувати, і думати, і обдумати. Ні, це має бути абсолютно натуральним для людини навіть нажаханої, так? Що якщо на мене суне чоловік з ножем, то я маю право дістати револьвер і його застрелити. Але якщо стоїть п'яний, хитає, ледве тримається на ногах, і він там, чи єбне, coś там, а ви просто дістали револьвер і його застрелили, ну то це непропорційно, бо він навіть до вас не наближався, так? Він вас просто ображав. Так. Я чого питаюся стосовно, як ви говорите, ця стаття недотикання тіла, але у нас була справа якась, де хлопця побили, і фактично адвокат, який цим займався, каже, що ця стаття недотикання тіла фактично для чоловіків не працює. Це можеш доторкнутися до жінки і за це нести відповідальність якусь. А якщо до тебе хтось доторкнеться і ти підеш з цим в поліцію, то тебе ніхто всерйоз не сприйме, навіть щоб ти не написав. От ти був в Польщі? Так. Тобто каже, знаєш, але там... ні, зачекайте. Не знаю, чи ви правильно його зрозуміли. Є певні злочини, і ви собі теж це запам'ятайте, бо це може до вас стосуватись, бо вас хтось може побити чи зневажити, не конче за національною ознакою, так? Я це підкреслював. Може бути людина, яка вас вдарить, навіть не знаючи, що ви українці. Або, наприклад, хтось вас не любить, але йому байдуже, що ви українка. І просто скаже, ти але
і йому байдуже, чи ти українка, чи ти полька, чи там ще хтось. То в такому випадку є певна група злочинів, де поліція і прокуратура мають prawo nie zajmatись. Це називається з oskarżenia prywatnego. To jest prywatne obwинувачення. Якщо вас хтось вдарив, і наслідки цього удару, наслідки, тобто розлад здоров'я, наприклад, чи якийсь синяк, вони, не знаю, чи наслідки можуть тривати, але так я скажу, якщо наслідки, вони мають тривалість до 7 днів, тобто у вас був синяк, але він протягом 7 днів зникнув. Або у вас там щось було, наприклад, не знаю, боліла вас голова від цього удару, але біль пройшов там протягом 3 днів, так? Тобто, якщо наслідки, вони не довготривалі, ця довготривалість – це до 7 днів або більше, ніж 7 днів. Бо ми маємо 3 види відповідальності за порушення тілесної недоторканності. Коли тривалість тих наслідків до 7 днів, то тут є виключно приватне обвинувачення. Тобто ви прямо подаєте до суду приватний обвинувальний акт, платите 300 злотих і ви маєте статус приватного обвинувача, і суд розглядає цю справу. І тут просто прокурор не задіяний, поліція не задіяна. Хіба що була така ситуація, що ви не знаєте, хто це, і поліція має вдатись до слідчих дій, яких ви не можете виконати, так? Бо ви не можете, наприклад, це людина, яку ви знаєте, де вона живе, бо це сусід, бо це сусід, який живе поруч вас, так? І ви бачили багато разів, як він виходив до хати, заходив до хати. Але, наприклад, моя сусідка, моя клієнтка, про яку я вам сказав, яку ображав сусід, вона не знала, як звати цього хлопця, так? І в такому випадку вона відправила цей приватний обвинувальний акт, ми відправили до поліції. Поліція спершу встановила його особу, і потім, коли поліція встановила його особу, то поліція направила до суду вже цей обвинувальний акт. Було вже зрозуміло, хто має бути обвинувачений. В тих справах, які є з публічного обвинувачення, ви можете, і це теж дуже важливо, і хто нотує, то хай собі занотує, що ви маєте вимагати від самого початку, бо потерпілий у нас завжди має статус свідка. Але потерпілий, якщо хоче, то він може мати ще статус допоміжнього обвинувача, oskarżyciel posiłkowy, але ви мусите про це заявити. Якщо ви про це не заявите, то ви матимете тільки статус свідка і не зможете, не матимете статус сторони кримінального провадження. Тобто у вас просто, окрім того, що вас допитають, у вас, наприклад, не буде права подати апеляцію. У вас не буде права допитувати свідків в суді. У вас не буде права брати участь взагалі в судовому засіданню. Тобто це треба сказати на самому початку, że chce mieć status oskarżyciela posiłkowego. Що важливо, певні злочини, їх прокуратура відкриває справу тільки, якщо є заява. Тобто ви маєте повідомити про злочин, але має бути ще заява, wniosek, що ви вимагаєте відкрити справу. Домагam się, wnoszę o ściganie sprawcy. Мусить бути ще таке речення. Але я вертаюсь до цього порушення недоторканності. Якщо було порушення тілесної недоторканності, тобто хтось когось вдарив, не обов'язково вдарив, я можу підійти до вас і зробити так. І це кримінальний злочин. Так, я можу підійти, зробити так комусь, і це кримінальний злочин. Ну, звісно, нормальна людина не буде йти до суду, так? Або, наприклад, вона буде говорити, що це не було порушення в такому кримінальному розумінні, тільки просто друг поклепав по ramieniu swojego przyjaciela, так? Але якщо це буде так, що я знаю, що вас це дратує, я буду там вас похлопати, так, щоб вас роздратувати, то навіть якщо вам не буде боляче, то це теж кримінальний злочин. Але в такому випадку, якщо це порушення, тобто так, приватне обвинувачення стосується до зневаги, наклепу, порушення тілесної недоторканності і це, мабуть, все. Тобто, якщо хтось вас вдарить,
Але так, що є синяк, але він зникає протягом 7 днів. Але якщо хтось з вас, наприклад, ударить і вам розб'є губу, ну то вона не загоїться протягом 7 днів, так? Бо ми маємо 3 види тілесного пошкодження. Легке, середнє, тяжке. Легке, коли наслідки цього удару тривають до 7 днів. Я не знаю, чи це правильно українською, але інакше я пояснити не можу. Середнє і тут завжди є приватне обвинувачення. Ну, там, звісно, є певні винятки. Якщо це за національною ознакою, бо я можу сказати, ти гłupi українцю і вас легенько штовхнути, так? Але якщо я скажу, ти głupi українську і вас через те штовхну, то навіть якщо у вас нема синяка, нічого вам не боляче, то це вже злочин, не з приватного обвинувачення. А ви маєте право вимагати від прокуратури, аби вона відкрила справу, бо це відбулося за національною ознакою. Але приватне обвинувачення, коли ви маєте самі подати заяву до суду і заплатити 300 злотих, це тільки коли це було зневага, але не за національною ознакою, порушення тілесної недоторканності з наслідками до 7 днів, то теж приватне обвинувачення, але не за національною ознакою, і наклеп. Коли хтось там на когось написав, він злодій, то це наклеп і тут теж є, no tak jak ja wam rozkazywał, że 2 Ukraińców pobyły i jeden na одного щось там написав в інтернеті, no to тут було власне приватне обвинувачення. Поліція такими справами не буде займатися. Середні тілесне пошкодження – то таке, коли хтось вас вдарив і наслідки не зникли протягом 7 днів. Тобто вам розбили губу, або вас поранили, no to звісно рана не загоїться протягом 7 днів. Так? Або, наприклад, так вас хтось побив, що ви не могли працювати 2 тижні. Бо такі були побої. А ще є важке. То важке тілесне пошкодження, то таке, якби хтось вам відрізав руку, око вилупив, або там, не знаю, відрізав геніталії, то це тілесне пошкодження, якого не можна відвернути, чи якось так, не знаю. Відновити. No bo якщо вам відріжуть руку, no to не можна цього відновити. Або ногу, то не можна цього відновити. То це буде вже, то якби приватне обвинувачення, якщо йдеться про зневагу, ну такі найчастіші, то якщо йдеться про наклеп, зневагу і тілесне пошкодження, то за національною ознакою завжди воно є злочином, який має, в якому випадку якого до відповідальності кримінальної притягує, чи притягає, як буде правильно? Притягує, так? Прокуратура. Тобто має бути, якщо ви напишете приватний обвинувальний акт до суду, то суд його не розгляне. Бо тут мусить бути обвинувальний акт, виготовлений прокуратурою. Підготовлений. Так. Тобто, я так розумію, просто, скоріше всього, той адвокат мав на увазі, що в випадку легкого цих пошкоджень просто поліція не буде це розглядати. Так, бо вони скажуть, ми таким не займаємось. Не, що це несерйозно. І якщо буде, бо ви сказали, що якщо чоловіка, то не будуть, а якщо жінку, ні, це не так. Ну, просто... Якщо жінку, тут немає розрізнення на стать. Якщо жінку хтось вдарить, а наслідки до 7 днів, то вона піде в поліцію, то теж їй скажуть, що це приватне. Хіба що це було вдома, і це був співмешканець. Ні, ну стосовно жінок, я в ситуації, в пресі бачив багато, десь там хлопець підійшов, руку на колінку поклав, то поліція там цілий рейд піднімала, всі камери піднімала. Ну, бо це може бути теж, тут не тільки порушення, тут маємо ще сексуальне домагання, так? Тобто, як вони потрактують, що навіть був абсурд якийсь з тими абсурдами я був би обережним, бо то їх менше, ніж вам може здаватись. Ні, абсурд, наприклад, в тому був, що глухоніма людина в автобусі жінку похлопала по плечі та заявила на нього в поліцію, на нього відкрили справу за недотикання. Але хто відкрив справу? Деталі слухайте, я не знаю. зачекайте, я вам розкажу деталі. Прокуратура не відкрила справу, бо тут не було до 7 днів. Але коли вона подала обвинувальний акт до суду,
то суд не міг не розглянути цю справу, розумієте? Суд не може не прийняти на розгляд, бо хтось читає і вважає, що це дрібна справа. Суд не може такого зробити. Коли, наприклад, ви направили до суду позовну заяву, суддя, який, бо це відбувається так, що голова відділу читає ті всі документи і розділяє для суддів. І голова бачить, przewodniczący відділу, що це якась висмоктана з пальця справа. То не може ця людина відправити до позивача і сказати, що ти нам тут морочиш голову дурницями. Ні, має відкрити справу і суд має розглянути цю справу. Якщо якась людина направила до суду на глухонімого приватний обвинувальний акт за порушення тілесної недоторканності, то суд не може не відкрити справу. Бо це дурниця. Суд – це не абсурд. Ну, ви розумієте, ви маєте право до суду. Це гарантоване Конституцією, це гарантоване міжнародними зобов'язаннями Польщі. Ніхто не може вам перед розглядом справи сказати, що це абсурд. Тобто суд не може не прийняти такого приватного обвинувального акту, ну, але інше питання, чи суд засудить таку людину глухоніму. Суд навіть не мусить. Суд має таку можливість в кримінальних справах, тих з приватного обвинувачення, теж і з кожного обвинувачення, що може бути так, що суд якби проведе весь процес і видасть цей wyrok wyprawdowalny, czy jak він називається? Uniewinniający. Виправдовувальний вирок, але якщо суддя бачить, що це повна нісенітниця, то суд може призначити засідання і на цьому засіданні закрити цю справу. Не розглядати. Я думаю, тут, скоріш за все, була така ситуація. Ну, звісно, я вам ще скажу, що людей обурює. Бо це випливає з незнання законів і теж вам це скажу, хоча це, мабуть, не стосується до дискримінації, але то завжди може вам це знадобитись. У нас є щось таке поширене, зокрема в сфері адміністративних правопорушень, тобто польською мовою викрочень. Це називається wyrok nakazowy. Наприклад, ви їхали за швидко, зупинила вас поліція, policja сказала, no znowu Ukrainiec, przyjmuje pan mandat? Nie! No to він направляє справу до суду. Направляє до суду. І до вас на 100% прийде вирок наказовий. І ви будете накручуватись, що вас ніхто навіть не покликав на судове засідання, що ніхто вас навіть не допитав, не почув вашу версію. Ale це, власне, так діє. Суд отримує wniosek o ukaranie, тобто такий, власне, обвинувальний акт для адміністративних правопорушень, і він автоматично видає ті наказові вироки, відправляє, а ви, якщо ви не погоджуєтесь, подаєте спротив протягом 2 тижнів. І якщо ви подасте цей спротив, то цей спротив завдяки... Ні, ну, власне, ні. То не апеляція. Ну тут, власне, люди цього не розуміють. Суд видає вирок наказовий внаслідок тільки того, що отримав обвинувальний акт. І ніхто не розглядає. Ніхто не допитує свідків, ніхто вас не допитує, ніхто не дивиться на жодні документи. Відправляють цей вирок наказовий. Якщо ви погоджуєтесь, ну то нічого не робите. Платите там штраф, який вони вам там призначили. Якщо ви вважаєте, що це несправедливо і неправильно, то подаєте спротив. І завдяки цьому спротиву цей вирок наказовий втрачає дійсність і відкривається судовий процес. А до кого? До суду. До суду, який видав. Так. Ага. Відкривається судовий процес. І суд все розглядає від А до Я, від самого початку. Тобто читає документи, які прийшли з поліції, допитує свідків, допитує таких свідків, як ви хочете, допитує вас і закінчує справу вироком.
Якщо, на вашу думку, цей вирок є несправедливий, то можете подати апеляцію від цього вироку. Але не треба плутати спротиву з... Люди часто, власне, кіпішують, і то теж поляки, що я тут отримав такий вирок, ніхто мене не запросив, і взагалі як це несправедливо. І вони там накручуються, а я дивлюсь, вирок наказав. Я кажу, пан, заспокойтесь, це нічого не означає. Вас ще ніхто не засудив. Ну бо як так можна, як несправедливо, навіть мене ніхто, не кличе тебе ніхто до суду, щоб видати вирок наказовий. Якщо хочеш, щоб тебе покликали до суду, пишеш спротив і... Але чому є вироку наказовим, крім штрафу, можеш там, наприклад, заборона їзди? Може бути все. Може бути все. Люди часто такими справами нехтують. Я вам розкажу такий приклад. Звернувся до мене український роботодавець, який має працівника грузина. Ну ті грузини, то вони взагалі люди, можна сказати, ну українці то ще мають якусь схильність піклуватись про свої справи, так? Вони розуміються на документах, розуміються на законах, ну якби немає такого легковажного ставлення. Цього грузина зупинила поліція, не мав з собою посвідчення водія. І там ще щось наговорив цьому поліціянту. Поліціянт не дав йому штрафу, тільки направив справу до суду. Суд видав вирок наказовий. Він отримав цей вирок і мені каже, ну щиро вам скажу, я навіть не прочитав, що там було написано. Просто я десь відклав, а потім забув. Після 2 тижнів вирок набрав, він не подав спротиву, тобто вирок після 2 тижнів набрав законної сили. Грузин взагалі забув про цей вирок, про цей конверт суду він забув, що щось прийшло, він навіть не відкрив. А там була, власне, те, що ви сказали, заборона сідати за кермо на рік. Ну і у нас це все якби вводиться до тих електронних систем. І коли його зупинили за перевищення швидкості в Познані, десь після кількох місяців, то поліція побачила, що він пересувається автомобілем, хоча має заборону. А за це йому вже відкрили кримінальну справу. Відкрили йому кримінальну справу. Суд йому відправив обвинувальний акт. Він або не прочитав, або не зрозумів. Суд призначив термін судового засідання, на який він не поїхав. Ну то ви розумієте, що це за люди, так? Ну ви собі можете уявити, що вам щось приходить з суду, а ви навіть не читаєте і забуваєте. Потім обвинувальний акт в кримінальній справі, кличе вас суд, на термін ви не поїхали, бо не мали часу, або ви знали, що на що мені туди їхати, так? Ну і суд, і там вже була серйозна, бо там вже була серйозна, кримінальне вже покарання було, так? Там штраф якийсь велетенський, якась інша, там було серйозно. І коли вже почали, ну і він не приїхав на це кримінальне засідання, на це судове засідання. Суд виніс вирок. Він навіть не цікавився тим вироком, бо мені нічого ніхто не присилав. Бо вироку. Це теж стосується до українців, які мають кримінальну відповідальність за п'яне водіння. Я вам про це розкажу, але закінчу про цього грузина. Тобто суд виніс вирок. Ви це якось виділяєте всіх, це ж якби всі разом. Не розумію. На всіх однакова відповідальність, і на поляків, і на українців. Ну так, але тут йдеться про ставлення до своїх справ. Людина, в Польщі є такий принцип, що людина зобов'язана піклуватись про свої справи. Тобто, якщо і незнання законів, воно шкідливе, так? Тобто, якщо ви не пікуєтесь про свої справи, не цікавитесь своїми справами, то не можете потім говорити, що я не розумів, я не знав і так далі, так? Якщо вам щось приходить, якийсь рекомендований лист з якоїсь установи, то ви зобов'язані хоча б спробувати зрозуміти, про що йдеться, навіть якщо це польською мовою. А якщо хтось навіть отримав конверт, навіть його не відкрив, а потім забув, або отримав обвинувальний акт, але просто не поцікавився, що це таке, покликали його до суду, він не поїхав, ну то звісно, що чи поляк, чи українець, чи грузин буде така сама відповідальність, але я не знаю таких Поляків і не знаю таких українців з таким ставленням до своїх справ.
Ну і цей грузин, він вже вирішив звернути, навіть не він до мене звернувся, а його начальник. Бо каже, що тут у мого працівника вже страшні проблеми і треба якось допомогти. Ну я почав їм допомагати. Але що ще люди думають? І то незалежно від національності. Грузинів є таке, якщо чесно. Грузинів є таке, якщо чесно, що Ну, власне. невідповідальне ставлення. Ну, власне, недбале ставлення до своїх справ. Що ще люди думають? І то я дуже часто це зустрічаю з українцями. Ну, бо до мене звертаються українці, я не кажу, що це стосується тільки до українців. Але я би сказав, таких випадків я можу нарахувати десь 20. Що тут відбувається? Зупиняє поліція громадянина України, він п'яний. Відкривають йому кримінальну справу. Після того, як йому, я кажу, то з 20 випадків таких було. Після того, як йому відкрили кримінальну справу, він отримує повідомлення, що буде суд. Суд найчастіше, дуже часто суд взагалі десь, наприклад, не знаю, він десь був в Кракові, або поїхав порозважатись до Гданська, там його затримали, а живе він в Кракові, так? Ну, то суд був у Гданську, йому не хотілося туди їхати, або не випросився з роботи, так? Це правильно? Відпросився з роботи. Ну, і потім він знав, що був там якийсь суд, ну, і він чекає, що з цього суду щось йому надійде. І не надходить. Ну, то добре, не надходить, то не надходить. Тож суд зобов'язаний йому доставити. Так йому здається. А це так не працює. Бо це працює так. Якщо людина була правильно повідомлена про судове засідання, а ще часто так відбувається, що людина зізнається, так, я був, важко, часто це відбувається так, що він, пропонують йому вже покарання, наприклад, штраф 1500 злотих, і він на це погоджується, так? І прокурор пише заяву до суду, що тут ми узгодили таке покарання, і суд має це тільки підмахнути. Ну і це так відбувається. Але людина повідомлена завжди про судове засідання. Але якщо людина була правильно повідомлена про судове засідання, і суд на засіданню, де не було обвинуваченого, виніс вирок, то цього вироку суд сам себе до людини не доставляє. То треба поцікавитись і треба попросити доставити такий вирок. Суд автоматично сам себе ніколи не відправляє такого вироку. І що ті люди роблять? Вони так, суд мене повідомив, але потім нічого я не отримав. Нічого ти не отримав. Але так, вирок набирає законної сили, бо не була подана апеляція. Законної сили. А там штраф, наприклад, 1500 злотих. Людина не платить цього штрафу. Бо звідки вона має знати? Не поцікавилась, не дзвонила до суду, не попросила цього вироку, щоб їй доставили. А суд намагається стягнути тих 1500 злотих. Що відбувається потім? Людина або змінює місце проживання, або їде до України. Так, то дуже частий випадок. Тепер це трішки змінилось через повномасштабне вторгнення і заборону для чоловіків на виїзд за кордон, але не дуже це змінилось. І що далі відбувається? Штраф не оплачений. Суд замінює. Що робить суд? Змінює. Суд змінює цей штраф на обмеження волі, тобто на громадські роботи. І відправляє людині, що вона має зголоситись на громадські роботи. Людина там давно не живе, або сидить в Україні, вона навіть не знає, що приходять ті листи. І то, послухайте, я мав таких справ з 20. Куратор пише до суду, що людина не зголосилась на громадські роботи, суд змінює вирок
обмеження волі на позбавлення волі. Максимально до півроку. Людина про це не знає. І раптом людина хоче заїхати до Польщі, або зупиняє її поліція в Польщі і пакують до до автомобіля і везуть до в'язниці на півроку. І до мене дзвонять люди нажахані, матері чи дружини, що тепер робити? Ну то я вже зазвичай знаю, чого так сталося, так? І тільки це стається через те, що хтось собі думає, що суд мав мені щось доставити. Бо я так думав, а суд не доставляє. У жодній справі, хіба що людина позбавлена волі, то так, суд доставить сам себе вирок, чи рішення, остаточне рішення суду. Якщо людина не попросила, суд цього ніколи не робить. Бо закон такого не передбачає. І хочу підтвердити, бо я працюю на почті, таких сундувок приходить сотні кожен місяць до адресатів, яких немає взагалі, які там не мешкають. Ну так, а якщо поштар не напише на конверті, що людина там не проживає, тільки напише, що авізовано... Не можемо. Менша з тим, авізоване подвójnie niedoręczone, no to це якби вважається, що правильно було вручено. І то так і в Польщі, і в Україні. А потім, теж до мене колись дзвонила жінка і каже так, затримали мені чоловіка на кордоні, що мені робити? Я кажу, напевне була така справа, що був якийсь неоплачений штраф і так далі. І так далі. Вона нічого не знає, але там вона почала переглядати його документи і знайшла такий наказовий вирок. І знайшла вирок, чи наказов, я вже точно не пам'ятаю. Його за контрабанду, за перевезення сигарет, так, вирок наказовий. На нього наклали штраф 250 тисяч. Повірте, це абсолютний рекорд, я такого ще не бачив ніколи на очі. Якби він подав спротив, то остаточний штраф точно би такий не був. Я навіть думаю, що там могла бути описка. Наприклад, мало бути 2500, а хтось написав 250 тисяч. А через те, що бо не може бути навіть такого штрафу, я собі навіть не уявляю, звідки суд мав би нарахувати, яка правова підстава. Але через те, що він не подав спротиву, вирок набрав законної сили, і жінка мене питає, чи якщо він би заплатив цей штраф, то його випустять? Я кажу, так, якщо він заплатить, то його випустять. А якщо він відсидить тих півроку, то він далі мусить заплатити цей штраф? Я кажу, так, звісно. А вона каже, я таких коштів не маю, то хай він сидить. Хай сидить. І він сидить, бо то ще не минуло. А який термін дається на написання цього спротиву? 2 тижні. Теж 2 тижні. І завжди є інструкція. Завжди вони пишуть, так зване pouczenie по польську. Тобто, якщо ви щось таке отримаєте, то там написано, якщо ви хочете щось зробити з цією справою, то там буде підказка, що зробити. Але люди, вони не цікавляться своїми справами. Такий випадок, як цей грузин, то я вперше щось таке бачив. Що він прийшов щось з суду, а він просто навіть не відкрив конверт, а потім забув. А потім він мені казав, що я нічого не отримував. Він поїхав до суду, і там виявилося, що він таки отримував. А так, мабуть, то я просто навіть не відкрив і забув. Бо я такий зайнятий. Так, бідолага зайнятий. Тобто так, власне, так з судами вони нічого не доставляють. Так, тобто пам'ятайте, приватний обвинувальний акт – це навіть трішки простіше, бо не треба бо я би сказав так, якщо вам хтось допік і маєте на це докази, а поліція не дуже зацікавлена, або прокуратура не дуже зацікавлена, то ви можете, якщо, наприклад, хтось вас образив зневажливими словами, Боже, що це за мова така? Зневажливими словами, obelżywymi słowami. Ні, все правильно. No tak, зневажливими словами. Я то ще якось це все вимовляю, але інколи мої друзі, поляки, хочуть вивчити якісь основні слова.
Ну то я скажу, наприклад, скажи 2 листопада. 2 листопада. Не листопада, але листопада. Якщо вас хтось ображає зневажливими словами, і маєте на це міцні докази, і, наприклад, хтось вас обізвав українською курвою, бо це трапляється часто, то ви можете звернутися до поліції, до прокуратури, вибачте, до прокуратури, але можете і не звертатись. Бо тут зневага і тут зневага. Якби ваше право на те, що має бути публічне обвинувачення, то це ваше право. Але ви можете теж подати цей приватний обвинувальний акт. Бо це таки зневага. Якщо за національною ознакою, то для людини має бути гірше. Але суд, якщо отримає приватний обвинувальний акт, то, напевне, не мусите проситись у прокурора відкрити справу, і не мусите проситись у прокурора відкрити справу, ви самі це вирішуєте. І суддя буде розглядати це як зневагу, так? Суддя не буде розглядати як зневагу за національною ознакою, бо це приватний обвинувальний акт. Але це теж зневага, так? І така людина отримає штраф, ну, якесь покарання. І це можуть бути громадські роботи, це може бути штраф, це навіть може бути позбавлення волі, якщо це було з використанням, наприклад, тих засобів ЗМІ, засобів масової інформації, наприклад, Facebook. Środków masowego przekazu. Тобто теж можете так зробити, так? Тільки суд буде розглядати це як таку звичайну зневагу, але це за звичайну зневагу теж є покарання, так? Там є, може бути штраф, може бути обмеження волі або позбавлення волі. Ну, на позбавлення волі, то якщо це було вперше, то дуже рідко у нас є такі вироки. Але все-таки з двох цих варіантів, які можна вважати кращим. Тобто, якщо ви хочете, аби людина була покарана і щоб це для вас, але будь-як покарана, і ви хочете, аби це відбулося швидше і без того, щоб ви маєте повзати перед прокурором і проситись, то це повністю від вас залежить. То ви подаєте приватний обвинувальний акт за зневагу, так? Скажіть, будь ласка, така ситуація в доньки на роботі. В колективі періодично одна особа або кілька починають піднімати тему. Це не є особисте звинувачення, особиста образа за національною ознакою, але починається питання підніматися. Для чого вас тільки приїхало? Це вам Польща, це не Україна, чому ти маєш такі пільги, чому ти можеш поступити за пільгами в недільні у вікендові студії. І от такі питання піднімаються і зупиняють і в коридорі, і одна особа, і кілька. І не хочеться якось до прокуратури це все. Ні, то тут прокуратура не буде займатися таким Але питанням. як це піднести в колективі, що... Тут треба звернутися, тут точно на роботі таких розмов не має права бути. І тут можна позвати роботодавця за так званий мобінг і вимагати компенсацію. Це мінімальна зарплата місячна. Там тепер десь майже 5 тисяч злотих. 4,66. Так, 4,60 coś там. Але точно такого не може бути на роботі. І точно ваша дочка не зобов'язана ніяк страждати і цього терпіти. Але в такому випадку, ви підняли руку? Так. В такому випадку вона має звернутися до роботодавця. Тобто, я не знаю, що це за завод, але або до начальника, або до директора, або до профспілки, якщо Це є. медична установа. Прошу? Це медична установа, це ЗОВ. ЗОО, закладу. Ну то там є, ну то є якийсь директор, так? Є начальник. І вона має право вимагати, найкраще, якби це робила у письмовій формі. Найкраще, якби звернулась у письмовій формі, описала це все, написала, що вона не має бажання цього слухати, бо це неприємно, і, напевне, на роботі вона має право вимагати, аби вони це припинили. І тут директор має опрацювати процедури, як протидіяти таким. І я думаю, тут вистачить просто, що хтось з дирекції просто скаже тим працівникам, що ви не маєте права, українці, такого говорити. Бо це неприємно.
І це впливає негативно на атмосферу на робочому місці. Слухаю вас. А, ви просто так підняли руку, але не Ні, хотіли. то вона є. Так, це донька є. А, Це до мене. так, ну Це то їй добре. стосується. Ага. А ви боїтесь сказати? Ну, не то, що боюся, просто це. Це дуже неприємно. Я... Ні, бо часно до мене дзвонить хтось і каже так, я телефоную стосовно свого чоловіка, а я завжди питаю, а він німий? Ну ні, але він такий, ви знаєте. Ну, я би сказав, що взагалі я не найкращий. Стосовно тих питань, то я думаю так, українки, вони чудово дають собі раду з такими справами формальними. Вони про це і думають, і це розуміють, що це важливо. А так, якщо чоловік має таку жінку, то це скарб. А чоловіки то, з України, то так вони якби... Стосовно цієї ситуації самозахисту, можна сказати, мене от просто чому я це все почав. От цікаво для прикладу взяти, людині звичній важко розрізнити, де відносно неї порушуються закони, а де ще ні. Ну, допустимо, взяти там, дати дружині той же газовий балончик, хтось щось сказав, що їй стало неприємно, голос був грубий, вроді би і не лізе до неї, але вона знервувала і бризнула йому. Тобто я так розумію, Тут буде порушення. Ні, я розумію. І в цьому випадку, якщо він йде в поліцію, поліція, я так розумію, цим не займається, бо це є легке. Тобто, правильно розумію? Тобто він може цю всю ситуацію в своєму... Ні, ну зачекайте, якщо він не знає, хто ця жінка, ну то він піде в поліцію, аби вони встановили особу. Тільки для того. І вона буде за щось таке відповідати. Ні, я розумію. Але він може бути така ситуація, що, наприклад, вона йому бризнула по очах, і наприклад, там щось там йому ті очі зачервоніли, або і це може тривати довше, ніж 7 днів. Але я скажу так, якщо вас, бо я теж часто це повторюю українцям, вас хтось ображає, і вас це хвилює, у вас з'являються емоції, якісь гнів, нерви, то якщо ви не маєте наміру тягати з цією людиною по судах, то ви можете цю злість зігнати на цю людину. Ви не знаєте як? Наприклад. Odpierdol się ode mnie, ty głupi. Доступно. Я розумію, що я не можу так. Ні, на роботі не можете. Ні, точно не можете так на роботі сказати. Ні, взагалі не можете навіть дати себе спровокувати. Я вам сказав, що треба зробити. Якщо вам це неприємно, ви пишете, звертаєтесь до начальства, пишете, що такі ситуації вони трапляються. Навіть можете назвати прізвища тих осіб. І роботодавець має відреагувати. Якщо він би не відреагував, а я думаю, що він відреагує, то маєте право звернутися до Державної трудової служби, Państwowa інспекція праці. Але якщо це десь на вулиці, бо я кажу так, якщо є така ситуація, я вам чітко поділив тих зловмисників на таких, які постійно щодня з вас знущаються, то їм так краще не говорити, бо вони це проти вас використають. Тут треба хитро збирати на них докази. Якщо вони раптом не аж так схильні з вас знущатись, то можна їх якось субтельно, делікатно збадьорити. Наприклад, відповідним поглядом, але таким, щоб він потім не вмів навіть розказати про це, так? Якщо він скаже, що вона мене провокувала своїм поглядом, ну то хтось скаже, ага, поглядом тебе провокував. Якщо він скаже, а вона мені сказала спєрдалай, ну то вже це починає виглядати як конфлікт, в який задіяні дві особи, тобто нема тут kata і жертви, тільки бійка словесна або фактична. Тому, але якщо це хтось стоїть на зупинці, і ви розмовляєте, наприклад, телефоном українською, або з кимось іншим українською, і раптом воно щось починає до вас дявкати, ну то, звісно, це вас розхвилює, але то не треба просто задушити в собі, закрити собою, тільки треба цю злість зігнати на цю людину, так? Бо є певна група людей, які бачать, що якщо людина себе не захищає, то їх це роззухвалює, так? Вони ще більше докручують. В такому випадку треба просто показати зуби. Ну, ситуація, повім... Я був свідком такої ситуації.
хтось придерся до іноземців, а жінка сказала, niech się pan od nas odpierdoli. A tam ще була така ситуація, що це почули люди, бо так, вони собі розмовляли тихо, він придерся, вона йому сказала досить гучно, niech się pan od nas odpierdoli. Він щось там теж гучно почав, і ті поляки, які там стояли, вони всі на нього накинулись. Бо я не знаю, чи ви були свідком таких ситуацій, але я досить, не можу сказати, що часто, але якщо вже я бачу таку ситуацію, що хтось до когось придирається за національною ознакою, то я, мабуть, бачу такі ситуації 3 рази, 4 рази, то найчастіше Поляки, які там стоять, вони заступаються. Не знаю, чи ви маєте такі самі враження. Я не кажу, щоб їх виправдовувати, бо моє ставлення до своїх краян я вже висловив сьогодні. В тій справі, в вашій справі, у мене був такий приклад. В 17-му році я приїхав, почав працювати на почті, і у нас ужин почтовий, який дуже великий на залізничному вокзалі. І один поляк там був, який такий агресивний, до речі, до українців. І він завжди робив такі пакості. Мог там образити, мог підійти, бо всі вписують листи поліційні до комп'ютеру, то він підходив, просто видьоргував втичку з гнізда. І комп'ютер і починав... І що? Виключався комп'ютер. І що було далі? Ні, нічого. Я кажу взагалі, що він один ходив, І що з ним сталося? образити мог той. Ми підійшли просто до керівника і сказали, прошу з ним порозмовляти, щоб не було таких ситуацій, бо люди просто будуть потім писати на почту. І якось його втихомирили? Так, і все. І більш нічого. Ні, Почта Polska to Більше взагалі не підприємство, там напевне мають бути процедури. Але я би сказав так. Ви розумієте, завжди можна піти до начальника і поговорити. Але ті люди, які мають, то для них ви приносите їм якийсь клопіт. Так? І вони мають вирішувати якийсь клопіт. Звісно, людина має таку природу, що вона не дуже хоче займатися конфліктами. Я, наприклад, зовсім інша людина. Так? Я тепер то вже так ставлюсь, що спершу мушу вислухати цього українця, що там була за образа. Тут точно нема взагалі питань. Але власне з цією жінкою. Так? Я вислухав 2 години, як вона сварилась з іншою бабою, і зрозумів, що тут просто вона просто розказує якісь небилиці. Але є люди, які, наприклад, їх це теж обурює. Бо якби зрозумійте, що поляки це теж, якби, окрім цього бидла, про яке я сказав, то якщо би відсіяти це бидло, то залишаються добрі люди, пристойні. Нормально, як в кожній країні. Я не знаю. Їх чути більше всіх. Бо вони галасливі. Вони галасливі, але їх жменька. Але я би сказав, що взагалі половина Поляків to bydło. Але ще існує друга половина. Це люди пристойні. Вони щось таке бачать і їх це обурює. Розумієте? Навіть не через те, що їм соромно за своїх краян, але просто це обурює так чисто по-людськи. Але є начальники, які, наприклад, працюють, власне, де є багато іноземців. Вони вважають, що, мабуть, треба перечекати, чи там прочекати, не знаю, як правильно, прочекати? Перечекати. Мабуть, треба перечекати. Мабуть, це само розсмокчиться. І вони якось не схильні щось робити. А вас це дратує, так? Тому я вважаю, що завжди треба писати. Бо це завжди залишає якийсь слід. І вони не можуть так просто, ви напишете скаргу, так як ви напишете скаргу, не можуть вони просто взяти цю скаргу, викинути, так? Так як слова можуть пройти мимо вух, а документ то завжди є якийсь слід. І в такому випадку вони мусять вже щось зробити. Відреагувати. Так, а напевне вони зобов'язані
І в такій скарзі ви можете написати, що вони зобов'язані протидіяти таким випадкам дискримінації, бо це випливає з Трудового кодексу, з Кодексу праці. І ви маєте право поскаржитись до ПІП і подати до суду на мобінг. Якщо ви щось таке напишете, то вони зрозуміють, що це не якась залякана українка, якій можна все сказати, і вона все проковтне. Тільки людина набралась певної правової свідомості, вона готова діяти. І хоча б цей лист, то є доказ того, що вона вміє вже скласти такий лист, його написати, послатись на якісь правові норми. Тому я вам пропоную написати і взагалі не перейматись іншими бабами, що вони там будуть ображені, що вони, бо ж вони мали на це право. Ні, вони не мали. Вони якби ви їх запросили в гості до себе, так? І вони б прийшли до вас в гості, щось таке почали говорити. Ну то ви просто кажете, прошу на вихід, так? І більше я з вами не буду розмовляти. Але прошу на вихід, траснули дверима і все. Але тут на роботі, ви не можете, не повинно бути такої ситуації, що ви звільняєтесь з роботи, бо там є якісь баби настирливі. Такі думки теж бували. Ну то неправильно, бо роботодавець зобов'язаний, роботодавець не може вам сказати, якщо тобі не подобається, що польки вам щось таке говорять, тут нема свободи слова на роботі. Він зобов'язаний протидіяти такому, бо знаєте, не треба конче обізвати когось українською, щоб це була дискримінація. Це взагалі, якщо вам неприємно, і це впливає, це може впливати на якість вашої роботи, так? І тому тут треба захищатись і взагалі не мати жодних зайвих роздумів. Я би написав просто скаргу, таку розлогу, описав ті всі ситуації. І на мою думку, вони займуться цією справою. А що можна відповісти, наприклад, якщо будуть знову якісь такі теми пов'язані з тим? А ви то взагалі але ви не зобов'язані нікому нічого відповідати. До мене теж звернулася одна українка точно з такими самими справами, що її колега по роботі власне починає про ті пільги, про там половина висмоктана з пальця, про те, що ви там, самі ви знаєте, про що мова, так? І я кажу, але ви не мусите з нею розмовляти. Але я хочу, то розмовляйте. Бо вона їй там щось доказує. Я кажу, то ж ви людина доросла, то ви не зрозуміли, що дурному не докажеш. Ви це помітили, що серед ваших знайомих є люди, наприклад, виборці Зеленського, яким абсолютно нічого не доведеш. Нічого. Ви можете їм говорити, а їм не доходить. І, на жаль, дурних, таке враження, що дурних більше, ніж розумних. Вони мають przewagę лічебну. І якщо ви хочете витрачати тріпати собі нерви, щоб пояснити, а хто це взагалі за люди? Це якісь професорки з університету? Чи такі, які гівно виносять з-під... Колеги старші. Сalowe, так? Ні. Колеги медсестри або опікуни. То не лік. Якщо є проблема, то воно виноситься не тобі приватно, а публічно. Обговорюється це все в колективі. Зрозумійте, є певна група людей, які чи за вдачею, чи за освітою, чи взагалі за характером, вони просто тупі, примітивні. І примітивні люди набагато схильніші щось таке говорити, ніж люди на відповідному рівні. Так? Тож до вас, я так очікую, до вас не приходять лікарі, не лікарі вам таке говорять, я так очікую. Тільки, власне, якась пані Салова, так? Колеги медсестри і опікуни. То медсестра, то ви знаєте, медсестра має мати вищу освіту у Польщі, так мені здається, так? То вже я би очікував якогось... Я теж маю в сім'ї колишню медсестру. То я би вже очікував якогось нормального, якусь нормальну поведінку. Що вона не буде вас затруювати своїми роздумами, так, на роботі. Це ще, мабуть, через те, що я нова особа в колективі. Ні. То на це не звертайте. Взагалі-то, ви зрозумієте, не робіть з себе жертви, так?
Бо тут я бачу якийсь такий випадок людини, яка вважає, що вона винна в тому, що з вас знущаються. Мабуть, я нова, мабуть, я українка, мабуть, я молода, але це не має жодного значення. Вам може бути 15 років, і ви можете бути негритянкою і там, не знаю, взагалі не мати стажу роботи. Але це не означає, що хтось має право до вас прийти і ділитись своїми токсичними роздумами. Тобто, якщо ви хочете захищатись, то захищайтесь. Я вам сказав, якщо ви хочете в собі знайти вину, no to ja wam сильно співчуваю. No to я би порадив якогось терапевта. Дякую. Бо то не юрист потрібний, тільки психолог. Я не знаю, люди, не шукайте в собі вини. Ні, я... Але то, ви знаєте, можете мені говорити, що хочете, але українці мають комплекс меншовартості. В Польщі, так? Так як поляки мають перед німцями. І то мені ніхто не скаже, що такого немає. Бо я сам знаю, як я реагую на німців, так? Хоча я сам німець за походженням. Але я просто... Я не маю комплексів, але якось так, коли я в Німеччині, то мені здається, що напевне німець хоче мене образити, так? Або хоче на мене хоча б скривитись. Колись ми пішли з дочкою до якогось ресторану, і офіціантка несла суп, і там, не знаю, чи спіткнулась, чи щось, і вона вилила цей суп дочці на штани. То я їй прямо сказав, ви зробили це спеціально, цілеспрямовано, бо ми з Польщі. Вона ледь не здуріла через мої звинувачення. Але я так сказав, а що я не можу сказати? Я так їй сказав. І повірте мене, скільки разів я чув, що я українофоб. Хтось там курить мене це дратує, я ще російською мовою розмовляю. То я кажу, тут не можна курити. Ви краще скажіть, це було в Кракові, ви краще скажіть, що не любите українців, а не те, що вам тут сигарети заважають. Я кажу, я жодного українського слова не почув. Я кажу, ви для мене росіяни, і так дійсно, мабуть, якщо ви були б, не знаю, Чехами, то я, мабуть, би вам не звернув увагу, але москалям я буду звертати увагу, тим паче, що тут курити не можна. Маю такого кур'єра, який мене вічно дратує, бо коли я щось замовляю, то вічно він мені додому привозить з України, якийсь Олександр. Я його раз на очі бачив. Він мені, слухайте, я собі вийшов з хати, і тут раптом під'їжджає автомобіль, його цей з ДПД, і виходить людина, а мені щось кидає під хвіртку. Під хвіртку. І я кажу, пан мені coś привіз? Так. Я кажу, ну але то ж треба доставити. Ну і що ви собі думаєте? А звідки я маю знати, що у вас нема злого пса? Немає. Я говорю, ви маєте мені принести додому. То він тепер робить так, а я регулярно щось замовляю, регулярно ДПД, і то він приїжджає. Він мені лишає під дверима. Ну, і розумієте, якщо я вдома, або жінка вдома, ну то лежить це під дверима коротко. А я на нього почав писати відгуки, негарні відгуки, і скаржитись на нього до його начальників. То я вже почув, чи хтось до мене дзвонив, чи я десь прочитав, що я українофоб. І немає значення, що я критикую його як працівника, як кур'єра. Ні, я українофоб. Колись замовив пельмені, ті пельмені приїхали після 3 годин, розмочені, холодні, неїстивні. Я дзвоню, а там якраз українка продавала ті пельмені. І я кажу, ну як так можна? А вона, ви знаєте, вона навіть не сказала, вибачте. Тільки почала мені втирати, що то я винний. Бо то не моя вина, бо то кур'єр, і то взагалі то ваша вина. Я кажу, пані, ви здуріли? Я кажу, як ви хочете так обслуговувати клієнтів, вам треба ще багато навчитись, щоб обслуговувати клієнтів. Я більше нічого від вас не куплю. Але я собі так подумав, ну, мабуть, я ще куплю, мабуть, бо пельмені смачні. Але, слухайте, пройшло 10 хвилин, дзвонить до мене якийсь хлоп. І починає на мене верещати. Як ви могли образити мою дружину? Ну, ви розумієте, тут, коли я з вами розмовляю, там надаю вам приклади зневаг, то я використовую такі слова, як там і так далі. Але так, щоб я десь кудись задзвонив і сказав як чужій жінці, пані споєбана, ну то я взагалі не знаю, чи взагалі у мене щось таке було. Я не ображаю людей. Тим паче, що мені як адвокату, мені не можна навіть і в приватному життю, так? Бо я мушу дотримуватись певних моральних засад навіть в приватному життю.
Аж вони мені привозили їжу, то бачили канцелярія адвокатська. І я взагалі не розмовляю якось так, ну, без матюків розмовляю. Я кажу, як я її образив? Що я такого сказав? Ви їй сказали, що вона українка і вона має в Польщі ще навчитись. Я кажу, я такого не казав. Але вона мені так сказала. Я кажу, я такого не казав. Я просто сказав, що їй як бізнес-вумен треба ще навчитись. Бо таке обслуговування веде до того, що ви будете втрачати клієнтів. Тут про жодну українськість з вашої дружини навіть і не йшлось. А, ну добре, але там він був такий, а я кажу, пан, ви взагалі мене не знаєте. Ви мене не знаєте, і якби ви мене знали, то ви б мені не приписували українофобії. Бо я не переслідую українців. І розумієте, що потім, коли я чую, хтось до мене приходить, що його дискримінують, ну то я мушу задуматись, що це за дискримінація. Чи випадково не така, як я дискриміную українців. Я там пишу на Фейсбуці різні, критикую заклади, наприклад, громадського харчування. Ну то деякі люди нормально ставляться. Я намагаюся харчуватись в українських закладах громадського харчування, бо мене влаштовує українська кухня. Ну і я теж хочу допомогти тим українцям своїми грошима. Ну, але знаєте, як там російська мова, або, наприклад, хтось по-хамську мене обслуговує не так, ну то я кажу, ну то ви знаєте, тут у вас просто такий, я більше до вас не прийду. І то мені скажіть, чи це буде дискримінація, після цього всього, що я вам сказав. Минулого тижня я помітив, що біля мого офісу є такий магазин «Добра пані». Вони там продають заморожені вареники, пельмені, там ті грузинські, сірники і так далі. І я читаю, що тепер можна з'їсти теплу страву. Я заходжу, бо я там раніше не був. Заходжу до середини і бачу написано «пельмені». Ну, я маю алергію на це слово, бо пельмені to є російська страва, польською мовою. Це російська страва. Наприклад, маленькі вушка в розсолі з яриною. З яриною чи з яриною? З городиною? Ярина. З яриною, так? З яриною чи з яриною? Як? З яриною. З яриною. Це той розсуд. На бульйон. Росів, то так кажуть на Львівщині. Росів. А бульйон є ще слово, російське. І я знаю, що пельмені то інша страва, ніж те, що вони вважають, що це пельмені. Бо це, ну ви розумієте, що українські пельмені, то це вушка з м'ясом, так? І це друга страва насправді, а не щось, що додаєш до розсолу, до бульйону. Я правильно думаю, так? Ну то повинно це називатись польською мовою, ну вони польською пишуть, повинно це називатись пельмені. Nie pielmieni, тільки пельмені, так? Або ушка. Ми маємо в польській мові таке слово. І я так замовляю ті вушка, ті пельмені і так кажу просто, ну так як я з вами тепер розмовляю, що ви тут маєте написано російською мовою. Де? Ну тут написано пельмені. Це російською мовою, це взагалі російська страва. Це не те, що ви тут продаєте. Ні. Ну я польською мовою розмовляю, так? То, мабуть, була така ситуація, коли я пішов в інший магазин. І там написано ножі, ложки, вилки, вілки. Я йду до офіціантки і кажу, ви хотіли українською мовою написати, але відельце то не вілки, widelki. A ona tak, wie pan co, ale tu napisała nasza pracownica z Ukrainy, ona chyba lepiej wie niż pan. No to ж я не буду діставати щоразу свій диплом, що я кандидат української філології і захистив кандидатську роботу. Ну не буду кожному це толкувати. Ну то добре. Я кажу, якщо у вас будуть ті вілки, то я не буду сюди приходити. Можете змінити. No i tak było z tymi pielmieniami. No to, że ja nie буду жінці пояснювати, що я розмовляю з нею польською, але я знаю українську мову. І вона каже, пан не ma racji,
Пан się вимądrza. І така, ви знаєте, починає вона накручуватись. Ну, я би сказав, українська поведінка. Я не кажу, що 100% українців так поводяться, але то, я би сказав, ну, десь 30% реакцій українців на поляків, то, власне, те, раптом я бачу, вона мене просто тут готова wбити. Pan nie ma racji, to jest w ogóle pielmieni, to jest po ukraińsku. To my prosto zapisali polskimi literami. Ja кажу, ви кажете, але polskою ми розмовляємо, ви кажете, що слово pielmieni to українською мовою так воно є. Так. To pani nie zna języka ukraińskiego. I słuchajte, бабу прорвало. Не знаю, чи я правильно сказав. Вона починає бігати, дверима траскати чи траскати, не знаю. Крик, я не знав, чи я взагалі отримаю ті пельмені. Я вийшов на вулицю поговорити телефоном, вона мені на вулицю їх винесла, розумієте? Що pan myśli, że ja nie znam swojego rodnego języka. Rodnego. A wy знаєте, що польською мовою означає родний? Породи. Родне, drogi rodne. Ви знаєте, що це drogi rodne? Pani медсестра знає? Ні, вийшов pani медсестра. Ну, kiedy porody? To pichwa. No pichwa, tak? Через яку виходить дитина, бо drogi rodne, тобто шлях, яким через піхву виходить, бо родний – то від породу, тобто від пологів. Тобто вона могла мені сказати, ви думаєте, що я не знаю свого пологового, мови своєї пологової, так? А я ще почув родний єнзик, родний, так? Ну то не рідний, тільки родний. Ну то я собі думаю, якась москалька, так? І вже вона почала мене дратувати, я кажу, або вона там, що пельмені to na pewno i tak. Ja 3 razy кажу, pani nie zna języka ukraińskiego. Co pan sobie myśli, ja nie będę z panem dyskutować, że ja nie znam swojego rodnego języka. Bo ja jestem z Ukrainy. Ja mówię, to, że pani jest z Ukrainy, to wcale nie oznacza, że pani mówi po ukraińsku. Może pani jest gdzieś z Doniecka. Baba, я думав, вона мене просто там заріже. Але потім я сказав, ви знаєте, ви не можете тут працювати, бо ви поводитесь, наче базарна баба. Ви кричите на клієнта. Ну як взагалі так можна, так? Це, на вашу думку, була з мого боку дискримінація за національною ознакою? Запитайте цю пані. Прийшов лах, зневажив мене за національною ознакою і ображав мене, натякав, що я не знаю свого родного язика. No. Але є люди, які вважають, що російська – то українська. Дзвонить хтось до мене, починає російською мовою. Ну, я знаю російську мову, але я не спілкуюсь принципово. No i czuję rosyjską mowę i відповідаю польською мовою, що я не mówię в tym języku. A mnie сказали, że wy na ukraińską говорите. Proszę? No, сказали, że na ukraińską говорите. Ja mówię, pan mówi, że ja mam po ukraińsku mówić, tak? No da. Mówię, no to niech pan mówi po ukraińsku. No говорю. Ну і розмовляйте собі з таким. Ну, то вони зі мною не можуть домовитись. Слухайте, залишилось нам 15 хвилин. Якщо маєте ще якісь питання, не пов'язані навіть з дискримінацією, то маємо ще 17 хвилин. Можна я запитаю? Можливо, це питання напряму не зв'язане з дискримінацією? Може бути не пов'язане ніяк. Але все-таки не прямо стосується, наскільки правомірні погрози від оточуючих поляків, нашим жінкам-українкам, які самі знаходяться в Польщі з дітьми, бо це, власне, моя бульбашка, жінки, які самі знаходяться в Польщі з дітьми, бо чоловіки воюють або на фронті, або знаходяться в Україні. Щодо опіки неповнолітніх дітей, що ця опіка, можливо, якась недостатня. Я знаю, що немає такого... Але зачекайте. Ви можете питати про придбання нерухомого майна. Але які погрози? Щодо зголошення недостатньої опіки, коли дитина, наприклад, сама їде до школи трамваєм. Я знаю, що немає... Це не погрози. Ні, але це важливо. Це важливо, бо часто я чую, що мені погрожують. А мені погрожують. Але чим погрожують?
Каральні погрози то є тільки такі, коли хтось вам погрожує скоєнням злочину проти вас. Підпалю тобі хату, вб'ю тебе, зґвалтую тобі дитину. Це каральні погрози. Вони просто попереджають про щось. Окей. Так, якщо вони кажуть, якщо вони натякають, що мати неправильно піклується про дитину, то тут треба задуматись, чи це ще свобода слова, чи це вже порушення. Тут не буде кримінального. Я, власне, хотіла більше запитати про підстави. Я знаю, що немає певного встановленого віку, з якого це на розсуд батьків. Чи правильно я розумію? Не до кінця так. Є судова практика, що дитина до 7 років не має ходити Це сама. так, а до 12 чи Ні, від 7 до 12, від 7 років дитина може ходити. Це не визначено в законах, це є така судова практика. Просто суди у нас мають судову практику, що вони приймають, що до 7 років дитина має бути під постійним наглядом, вона не має права сама гуляти і ходити кудись. Якщо там, ви знаєте, пройти до сусіда, то інше, але якщо, наприклад, до школи в такому місті, як Вроцлав, то дитину я би не пускав до 7 років. Ну, власне, я хотіла запитати за ваш досвід, з вашої практики, чи були якісь такі випадки? Наскільки правомірно, що дитина може їхати, не знаю, годину трамваєм з одного району міста, з одної... Це взагалі в законі не врегульовано. Але є якісь такі випадки? Ну, я кажу, випадки, що якщо б дитині щось сталося, так, якщо б дитині, уявіть собі ситуацію, дитині 5 років, мати відпустила дитину до школи, треба йти 5 кілометрів. По дорозі дитина, не знаю, щось з нею сталося, то тут мати буде відповідати за відсутність нагляду. Хоча нема вказано, що в 5 років то вже має бути. До 7 років, така судова практика. А після 7 років? Ну, ви знаєте, це теж треба зрозуміти, що це не якась така межа законна. То завжди все залежить від обставин. Психологи вважають, що дитина до 7 років вона настільки не самостійна, що без нагляду не треба її лишати. Але то не означає, що дитина не може самостійно піти в туалет, піти до сусідки. Ви знаєте, треба розуміти завжди ті фактичні обставини. Відпустити дитину, якій 5 років, щоб вона поїхала до бабусі, яка живе в іншому місті, і змінювала автомобіль чи потяг кілька разів, ризиковано. Так? Вона може заблукати і може щось статись. Але якби нормально є, що діти самі ходять до школи, так? Я тут не бачу, що якщо дитині 12 років, то вона не може сама ходити до школи. Але якщо хтось таке говорить, ну то це знаєте, це Чи таке... є під цим підстави? То, що він говорить добре? Він взагалі, знаєте, чужа людина, приватна особа, вона не має права повчати інших. Якщо жінка хоче слухати, то слухає. Якщо не хоче слухати, то каже пан, прошу мене залишити в спокою. Я не хочу вас слухати. Бо він не представник якоїсь служби, так? Тому він не має права в такому, не має він повноважень, щоб повчати інших людей. Він дорослий, вона доросла, вона відповідає за свою дитину, не він. Тому він може собі молоти, а вона не має такого, що в нас є право сусіда вимагати від сусідки кращої опіки над дитиною. Дякую. Буває ситуація, що школа за парканом. Коли я ходив до школи, я мав буквально школу за парканом. А до школи ходили теж діти, які ходили по 3 кілометри пішки, наприклад, взимку. Ну то вони ходили з кимось з батьків. Ну, але мене мати не мусила відводити до школи, бо це було 30 метрів. Тут обставини завжди важливі. Чи є якийсь ризик для дитини, так? Я би, наприклад, не залишив дитини 4 роки самої в хаті на 8 годин. Ви розумієте, тут завжди треба, я думаю, кожен може сам оцінити, чи можна свою дитину 4 роки залишити, наприклад, на весь день саму вдома. З такими крайніми випадками то все зрозуміло. Мова йде більше про такі, чи є якісь межі законодавчі встановлені? Ні. Я вам таке питання.
В мене украли номерні знаки з машини, з автомобіля, близько 3 роки тому. Угу. І на цьому тижні я отримав лист поліції, визвання. Угу. І дата зазначена на 18 серпня. Угу. Але 18 серпня в мене починається відпустка. Угу. І я ще планую 17-го виїхати взагалі з краю. Угу. Я, очевидно, мушу задзвонити до них. Угу. І домовитись на інший термін. Так, вони не можуть вимагати від мене, що 18-го я мушу. Я скажу так. Бо то справа 119 параграф, артикул 119 параграф 1. Добре, я навіть не знаю, що це. Крадіж до 800 злотих. Добре, ага, викroczenie. Добре. Я скажу так. Якщо ви просто проігноруєте і нічого не зробите, але я, наприклад, би зробив так. Бо ви можете попросити змінити термін, але вони можуть не погодитись. Але якщо вони не погодяться, а ви не прийдете, вони мають право вас оштрафувати. Але ви маєте право оскаржити цей штраф. Якщо ви, наприклад, доведете, що ви доклали зусиль, аби їх повідомити, що ви маєте відпустку, бо якщо ви задзвоните, і там буде нормальний поліціянт, і без питань він вам змінить дату на таку, яка вас влаштовує, ну то все. Але якщо він буде щось говорити дурне, і ви побачите, що ця людина створює якісь штучні труднощі, то треба просто написати прохання у письмовій формі, додати до цього прохання ті ваші там квитки чи бронювання. І потім, якщо вони вас таки оштрафують, no to ви будете оскаржувати штраф і писати, що я повідомив, що в мене відпустка. І якби це несправедливо. І штраф буде скасований. Але я думаю, на 99% просто вам... переназначить дати. Так, так. Дякую. Питання можуть бути навіть і про придбання нерухомого майна. Так, якщо йдеться про якийсь там сусіда, який вважає, що він має право, ну не знаю, чи він має право, бо це українка, чи він також до польських сусідів ставиться, то вже, то ж нащо такій жінці розмовляти з якимось сусідом, якщо вона не має бажання. Мене більше цікавлять правові підстави цього питання. Але правові підстави для чого? Що він звертається? Ні, наскільки Чи- його правомірні його претензії, наскільки Він не має. Ні, зачекайте. Навіть якщо б ця жінка абсолютно порушувала всі можливі закони, то він не поліціянт, не сімейний суд, не соціальна опіка з мерії. Він не має права, як приватна особа, висловлюватись і щось вимагати, щось там торочити. То не має він на цього права. Якщо він це робить часто, то вона має право вдатись до певних правових кроків, що він просто відчепився. Це називається польською мовою, це називається з англійської мови stalking. Тобто, якщо хтось просто власне так чіпляється, так? І це починає дратувати, і це часто, і це порушує її спокій, і приватність, то вона має право написати заяву в прокуратуру, що він її порушує, що він порушує її своїми вічними якимись докорами. Напевне, навіть якщо вона би, не знаю, била дитину в нього на очах, то він має право про це заявити в поліцію, але сам він не має права їй нічого там говорити. Ну, якщо вона була би дитиною, ну, то, мабуть, він мав би право і втручатись, але якщо це так як ви казали, що він, що тут ви неправильно виховуєте дитину. А яке вам діло, пан, до мого виховання? То це точно не його справа. Я думаю, то школа, якщо б школа дізналась про щось таке, що непокоїть. Я вам сказав, що у нас є хороший захист дітей, і він є. Я теж маю такого клієнта, якого дочка, no щось там намалювала, певний малюнок. І цей малюнок побачили, це дитячий садок. Цей малюнок побачили виховательки, і вони собі видумали, що ця дівчинка жертва сексуального домагання батьком.
Ну, що там відбувається, то вони відкрили йому цю блакитну картку. Він має справу в сімейному суді. Йому прийшла поліція, забрала там всі смартфони, комп'ютери і так далі, і так далі. Ну, я думаю, це все закінчиться для нього добре. Але це показує, що наша влада, вона якби не нехтує такими випадками. Тільки треба просто скористатись тим захистом. Не мовчіть, питайте. Мені от цікаво, трошки я збитий з толку, як працює подача на карту. Мається на увазі питання помочення з родиною. Тобто, наприклад, от дивимося всі ці сайти тих, воєводств, і є такі в них сторінки окремо помочення з родиною. Окей, але в внеску такого пункту ж немає. Як вони це все в них, тобто, наприклад, закони відкривають, там теж є, хто може податися на помочення з родиною, але при цьому в самому внеску цього пункту нема, а в децизії теж про помочення з родиною не вгадують, а там побит з чужоземцем, чи з... Ну, мені цікаво, як воно в'яжеться. Вони визначають не на основі заяви, тільки на основі фактичного стану. А якраз поłączenie з родиною – це стаття 159 закону про іноземців. Якщо вони на це посилаються, то означає, що іноземець воз'єднується з сім'єю. Тобто або малолітні діти, або одне з подружжя. Ну, я чого це питаюсь, тому що, наприклад, от в випадку ситуації, коли подають жінку з чоловіком, яким вони там живуть в таких як формальних відношеннях без оформлення, то в випадку, наскільки я знаю, коли це два іноземці, то без офіційного шлюбу вони цією опцією скористатися не можуть, типу побит з чужоземцем, правильно? Так. А в випадку з громадянином Польщі така можливість є? Ні. Ні? Якщо є пара, живе собі без офіційного шлюбу і мають дітей, то ті діти може бути воз'єднання дитини з одним з батьків. Але не дружини з нечоловіком не може такого бути. І абсолютно нема такого, що якщо жінка просто живе... я чув, що конкретно от те, що називається по комбінату. Ні. Тип... Ні. Не працює, так? Да? Якщо жінка живе з громадянином Польщі, то точно нема тут жодного воз'єднання. Тому що фактично я буквально на днях бачив рішення, ну це вже не це, я просто паралелі пробував привести, де син, якому більше 18 років, і там видали децизію побит з обивателем польським. Але зачекайте. На мою думку, це буде не стаття 159, тільки це буде стаття 187, мабуть. Інші обставини в законі не передбачені. Так, легалізуються всі неофіційні шлюби, або, наприклад, так, живе чоловік з жінкою, жінка не розірвала шлюбу, бо не може цього зробити в Україні, вона живе з поляком, цей поляк її утримує і утримує її дітей, і вона отримує дозвіл на перебування у зв'язку з обставинами в законі непередбаченими, тобто побит з cudzoziemcem без шлюбу, так? Якщо, наприклад, живе пара двох чоловіків або дві жінки, і чоловік утримує іншого чоловіка, то це те саме, вони не можуть одружитись. В такому випадку тут є знову інші обставини в законі не передбачені. Ну так, тобто Таких випадків я знаю купу. Що, наприклад, поляк живе з українцем, поляк його утримує, і, власне, українця так легалізують. На основі... Просто я бачив децизію, в ній написано, що видано рішення на підставі побиту з обивателем Польщі. Тобто, ну це... вони не пишуть... Ну, там в випадку був син, але повновлітній. І він, наскільки я знаю, по статті вже не працює. Добре, але це не стаття 159. Бо нема в законі про іноземців такої категорії, як побит з обивателем РП. Ну так я ж кажу, що в внеску є, в децизії вони це пишуть, але при цьому в законі такого не згадують. В законі ви знайшли. Дозвольте ще раз. Інші обставини в законі не передбачені. І обставини завжди є фактичними. Так? Тобто на основі статті 187
там частина, мабуть, 6 чи 7, я тепер не пам'ятаю, чи 8, людина отримує дозвіл на перебування у зв'язку не пишуть іншими обставинами, тільки підстава фактична є побит з cudzoziemcem. І в такому, або з обywatelem RP. В такому випадку може бути, наприклад, що власне живе жінка з чоловіком, з поляком, неважне, немає значення, чи це поляк, чи не поляк. Є чоловік, є жінка, вони між собою не мають шлюбу, або навіть мають наприклад, мають шлюб, але дитина навіть повнолітня не є дитиною від цього Поляка чи іншого іноземця. Але, наприклад, жінка не працює, а цей чоловік утримує цього хлопця повнолітнього, який є студентом. Ну то в такому випадку буде, власне, інші обставини в законі не передбачені. Я зрозумів. Це точно так може бути. Це я би сказав так, що є в законі передбачені певні фактичні обставини, плюс загальний мішок, куди можна кинути все. І так, наприклад, люди живуть тут, але, наприклад, баба живе в Україні, і вона там сама, і вони цю бабу залучають. Так? Ну, це не буде поłączenie з родиną, бо баба не вважається членом сім'ї. Член сім'ї – це тільки офіційне шлюбне одне з подружжя, але після шлюбу, або малолітні діти. Але таку бабу можна залучити, але треба таку бабу утримувати. Тому це буде теж інші обставини в законі не передбачені. Дякую за зустріч. Але мусимо. Так, було приємно з вами поспілкуватись.